Наш ефір триває, друзі. Дякуємо вам за довіру. В Україні стартувала програма «Є-відновлення». За неї українці, які постраждали через російську агресію, зможуть отримати кошти на ремонт їхніх домівок. Протягом травня в країні ще допрацюють пункти державних програм з відбудови, а вже у червні розпочнеться практична робота із партнерами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Розповів, опрацьовують усі аспекти відбудови, і кожен з них у новому безпековому форматі. Тим часом у рамках державного сервісу «Є-відновлення» вже значна частина заявок надійшла. Йдеться про сотні тисяч пошкоджених об'єктів. Причому ми маємо відпрацювати це завдання і щодо тих наших людей, хто зміг своїми силами відновити пошкоджене житло. Рівність у допомозі – це дуже-дуже важливо і відповідний алгоритм потрібен. Наступний крок – відшкодування за втрачене житло. І це буде. В Україні ж з початку повномасштабного вторгнення Росія зруйновано майже 18,5 тисяч багатоповерхівок. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Знищено понад 142 тисячі приватних будинків. Приблизна кількість українців, які втратили житло та майно внаслідок російської агресії, переїхали до іншого міста всередині країни, становить 4,5 мільйони людей. З нами Кирило Криволап, радник прем'єр-міністра України, керівник Центру економічного відновлення. Він з нами в студії. Ми, власне, з ним розпочнемо цю розмову. Пане Кирило, вітаємо вас. Вітаємо. Отже, є відновлення. Які умови програми? Хто може претендувати? Алгоритм дії? Максимальна сума виплати? Поділіться, будь ласка, подробицями, бо програма щойно почала працювати, верніше, запустилася, і дуже багатьох українців турбує, як саме вона працює. Що, от перший крок, якщо в тебе зруйновано, пошкоджене житло, що ти маєш робити? Ця програма є фактично початком великої програми з відбудови житла. І житло буває різне. Житло буває те, яке повністю зруйновано, житло буває те, яке можна зараз швидко привести до якогось стану нормального і почати використовувати вже взимку. Тому ця програма «Є відновлення» – це фактично програма швидка, яка орієнтована на те, щоб люди, які можуть фізично замінити вікна, замінити двері, замінити покрівлі, щоб вони могли швидко підготуватися до фактично зими і підготувати свої оселі. Тому зараз на цю програму виділено вже 4,4 мільярда гривень. Це фактично можна назвати пілотом, бо уряд зараз мобілізує під відновлення житла 1,9 мільярдів доларів, що дуже доволі значна сума. І по цій програмі є ліміт 200 тисяч гривень на об'єкт, на один аккаунт, називаємо його так. І це може бути і квартира, це може бути кімната в гуртожитку, це може бути приватний будинок. І людина має зареєструватися, вже в Дії ця послуга працює, також вона працює через портал Дія, також працюють над тим, щоб це активувати в такому паперовому вигляді через ЦНАПи, через інші можливості, коли, якщо людина не може користуватися Дією по якимось причинам. І потрібно цю заявку залишити. Після цього комісія на місцях, яка працює, яка зараз формується, ці комісії, вони проведуть обстеження, вони визначать по певному такому чек-лісту, який Кабінет міністрів затвердив, вони визначать вартість цього ремонту. Але вони фізично приходять? Вони фізично приходять, вони дійсно будуть дивитися, чи є ці пошкодження, бо є людський фактор, звичайно, хтось може завищувати, хтось може занижувати. От, власне, що це не самі люди роблять, так? Не самі описують, не самі визначають вартість, а це робить комісія. Людина подає заявку, вона вказує там, на що вона хоче розраховувати, і після цього це підтверджує комісія. Схожим чином, насправді, працюють і субсидії, і житлові, і паливні. Було в історії України багато прикладів, коли є ті, хто призначає допомогу, але потім є і ті, хто перевіряють. І за будь-яке шахрайство там буде відповідне справедливе покарання. Думаю, що зараз терпімість до таких речей, вона в українців на нулі. Про покарання обов'язково, якщо справді там якийсь хтось намагався маніпулювати чи якісь махінації проводити, поговоримо, що це буде за покарання, чи воно взагалі передбачено. А можна про те, якщо, наприклад, у людини зруйновано або пошкоджено було квартиру, будинок до запровадження цієї програми, і вона самотужки відремонтувала або не відремонтувала, він досі стоїть пошкодженим. І це сталося, наприклад, минулого року. Ось, буквально щойно спілкувалася з колегою. У неї в квартиру в Києві поруч у двір прилетіла, уламки ракети прилетіли, вибило всі вікна, пошкодило частину квартири. Вона своїми силами відремонтувала це і чекала.
чекала, коли ж держава нарешті от розробить цей механізм. Що їй в такому випадку потрібно? От конкретно. Давайте тоді трошки поясню більш широку картину. Ми в Центрі економічного відновлення постійно слідкуємо за ситуацією. І ви чули, що в нас зруйновано 18,5 тисяч багатоповерхівок і 142 тисячі, принаймні, зараз приватних будинків зруйновано. І головне таке послання, що все житло буде відновлено і всі отримують компенсацію по різних сценаріях. Зараз ця конкретна програма, вона діє для тих, хто ще не розпочав ремонт, хто дійсно потребує допомоги. І оскільки в цій першій програмі не вистачить на абсолютно на всіх, там є певна пріоритизація. Тобто військовослужбовці, родини, де загинув член родини і інші пільгові категорії, у них буде певна пріоритизація. Тому розумієте, що цей ресурс він витрачається там, кому дійсно зараз не вистачає. От. Щодо тих, хто вже відновив, навіть на формі реєстрації дії там вказано, що, на жаль, для тих, хто вже відновив, по цій конкретно програмі компенсації зараз не буде. Але вони радять збирати чеки. Так. Я маю на увазі ті, хто за організацією цих програм займається в Мінвідновлення. Вони радять збирати чеки, збирати всі якісь квитанції, підряди. І ця компенсація обов'язково буде за рахунок конфіскованих активів, за рахунок репарацій, за рахунок державних програм, але не в цій конкретній програмі, бо я пояснив, чому це працює саме так зараз. Для тих, хто ще не встиг відновитися. Для тих, хто, от як ситуація у моєї колеги, то їм скільки чекати? Ви знаєте, це залежить від багатьох сценаріїв і завершення війни, і конфіскації цих активів. Ви бачите, що це певний юридичний і ментальний процес для тих, хто зараз заморозив ці російські активи, яких там понад 350 мільярдів доларів за кордоном знаходиться. Я нагадаю, що весь український ВВП річний, він був 200 до початку вторгнення, тобто це там під два річних українських ВВП російських активів. І, звичайно, ми можемо відновити все, що зруйновано, в цьому немає сумнівів. І вже почались приклади, коли Америка конфіскує радянські, російські активи і передає їх Україні за ухилення від санкцій. Тобто, якщо є механізм, його вже починають використовувати. Ми про це будемо детальніше згодом говорити, зокрема, про механізми компенсації, звідки брати гроші на відбудову. А я ще хотів про механізм. Тобто, наприклад, прийшла комісія, так, оцінила збитки там у 100 тисяч гривень. Вони вам надійшли на картку, наскільки я розумію, на спеціальну форму. Так, що я далі? Думаю, що якщо у вас вже той же Монобанк чи інший банк, ви вже, напевно, отримали пропозицію від банка, повідомлення, що відкрити собі картку під Е-відновлення. Туди вона зараховується, дійсно можна цією карткою розраховуватися з тими операторами, які будуть фактично сертифіковані в системі, бо агенція відновлення, вона має пересвідчитись, що це не фірма рога і копита, якась шахайська схема, вона наповнює певний реєстр цих підрядників, які мають відповідні будівельні коди, і ті магазини, які працюють в білу, які платять податки, тобто це такий також додатковий стимул для галузі ставати більш білою, більш цивілізованою і працювати по цих програмах. Це за аналогом картки є підтримка, я так розумію, так? Абсолютно. Чи можна насправді скористатися карткою є підтримка, вона виконуватиме цю ж саму функцію? Чи це все ж таки новий рахунок треба відкривати? Невідомо про це. Мова йде про новий рахунок, можливо, пізніше підключать інші картки, але це дійсно неймовірно, що зараз в умовах повномасштабного вторгнення Україна впроваджує такі цифрові сервіси, і це все можна зробити через смартфон. Зручно і швидко. Ви сказали про підрядників, про магазини. Що це за організація, що це за структура, як їх визначали? Зрозуміло, що в перший ліпший магазин же ж не побіжиш, да, за матеріалами. Я знаю, що ця робота ведеться, це реєстр наповнюється, ця програма дуже швидко формується, як ви розумієте, дуже великий запит зараз. Тому в Міністерстві відновлення, фактично, в Агенції відновлення є цілі команди, які працюють над правилами. Вони їх пропонують Кабінету міністрів, Кабінет міністрів їх затверджує, і далі вже ці комісії, ці органи працюють. Ця програма є підтримка, вона фактично просто як єдиний канал, де зручно збирати всі заявки, потім їх розподіляти і управляти цим. Я також нагадаю, що міністерство презентувало нещодавно програму електронного управління відновлення. Програму DREAM. І ця програма фактично дозволяє збирати всі заявки не тільки на житло, але й на дороги, на мости від місцевої влади, від місцевих адміністрацій і повністю керувати проєктом відновлення, кожним конкретним проєктом. Від ідеї, від запиту і до закупівлі по принципу Прозоро. Це робить фактично зараз та ж сама команда, яка свого часу створювала Прозоро, яка зараз доволі ефективно працює. Ви обмовилися про те, хто має пріоритетність у цьому відшкодуванні. Розкажіть, будь ласка, більш детально про категорії цих людей. Тобто це напевно, спершу військовослужбовці, так? Їхні родини? Соціальні так, категорії? Також, наскільки мені відомо, там є мобілізовані, там є також ті категорії, які зараз по
критеріям Мінсоцу відносяться до тих, хто потребує допомоги, це і там і багатодітні сім'ї та інше. Там є певна пріоритизація. Якщо ви зайдете на форму, ви побачите чітко, які категорії там є, і їх можна вибрати і користуватися. До нас долучається Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки у 2019-2020 роках, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо, пане Тимофію. Вітаю. Говоримо сьогодні про Є-відновлення. Вже озвучували цифри руйнувань загальних, які має Україна. На ваш погляд, по-перше, давайте про гроші поговоримо, а загалом, щоб відбудувати хоча б житловий сектор, скільки нам необхідно? Прямі втрати житлового сектору складають насправді жахливо великі цифри. Біля 50 мільярдів доларів, не гривень. Це 5-7% всього фонду жилого. Але тут врахований і Маріуполь, і ті місця, де сьогодні, на жаль, панує Росія. Це тимчасово, але це теж будемо відновлювати. Тому сьогоднішня програма є відновлення, воно стосується перш за все тих реалістичних проєктів, реалістичних об'єктів, квартири, будівель, домів, де сьогодні є українська влада, де сьогодні є українці, вони можуть це відбудувати. Озвучили цифру 1,9 мільярди доларів, так? Це загальна сума, яку планують залучити на програму підтримки цього року. Так, нас дійсно на швидке відновлення, за вашою думкою, на вашу думку, на от таке екстрене, термінове, вистачить цих грошей? На цей рік, думаю, буде достатньо, але це насправді складно сказати. Це залежить від того, наскільки швидко люди будуть відбудовувати, і наскільки компанії, які надають ремонт і відбудову, будуть це робити ефективно. А тому, якщо буде потрібно більше грошей, і держава додасть, я думаю. Дякуємо. З нами також на зв'язку Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, вітаємо і вас. Говоримо про відбудову і відновлення. Вітаю зокрема, вас. Вітаємо. Зокрема, про житло. Пан Тимофій назвав цифру в 50 мільярдів. Це ті втрати, яких зазнав житловий сектор. Якщо говорити в цілому по країні, про не лише про житлову інфраструктуру, але й про школи, дитсадки, медичні заклади, яка сума набігає? Чи ви володієте цією цифрою? Знаєте, зараз є так чимало розрахунків. Власне, я би не озвучував жодну як остаточну, тому що, по-перше, руйнування тривають. По-друге, є чимало територій, де, на жаль, просто неможливо провести адекватну оцінку. Тому тут, власне, дійсно називаються різні цифри. Нещодавно, скажімо, було оновлено загальну цифру коштів, які потрібні для відновлення України. Після війни це вона перевищила вже 400 мільярдів доларів, по-моєму, 411, якщо не помиляюсь. Тобто, по суті, це дійсно великі суми, але дійсно називалась цифра щодо житла. От щойно, вартість житла, враховуючи величезну кількість, яка вимірюється тисячами зруйнованих і індивідуальних будинків, там більше, десь біля 200 тисяч, так, індивідуальних будинків, і, мені здається, понад 18 тисяч багатоквартирних будинків, то це, в принципі, найкоштовніше, звичайно, от на даному етапі. Але загалом, дійсно, цифра, вона, будь-яка цифра, вона буде тільки дуже попередня, приблизна, і, на жаль, я думаю, що недооцінена. Пане Кирило, є уявлення взагалі, люди здебільшого такі екстрені ремонти, вони самі провели? Чи все ж таки, якщо говорити від загальних от випадків, коли, наприклад, там вибило вікна, чи пошкодило там частину стіни, більшість людей самостійно це зробили, чи все ж таки чекали на допомогу? Ваше уявлення. Ви бачите, як це відбувається, коли прилітає ракета чи падають уламки, дуже часто вже зранку все прибрано, і це велика роль якраз місцевої влади, місцевих служб, комунальних служб. Тому ви бачите ті будинки, які було відновлено в Києві, там, напевно, ніхто в умовному ОСББ не встигав збирати, коли вже влада місцева надавала допомогу. Бо це не завжди скло треба шукати, виготовляти, надавали і фанеру, надавали, і там поліетилен для того, щоб за ці окна
Заклеїти якось. Тобто працюють всі над цим. І дійсно, хто ж може відновити, той платить. Хто не може, той тому треба чекати програми «Є відновлення» державної підтримки. І вона неодмінно буде, неодмінно ці гроші будуть заходити. Мобілізація йде. На цей рік уряд мобілізовує 14 мільярдів доларів. З них якраз, як я сказав, 1,9 на житло, але 5 мільярдів йде на інфраструктуру та на соціальну інфраструктуру, на розмінування, на підтримку приватного сектора, тобто робота ведеться, навіть не чекаючи перемоги. Ці гроші, вони це українські, це гроші українських платників податків чи допомога заходу? Всі гроші українських платників податків зараз йдуть на війну. Фактично до останньої гривні, тому коли ви сплачуєте податок, ви розумієте, що ви фактично фінансуєте наші зусилля з оборони. А міжнародні партнери, вони закривають більшу частину наших гуманітарних, соціальних потреб, тому зараз існує декілька механізмів і існують такі фонди, в які скидається насправді дуже багато країн. Тому коли ви чуєте, що Світовий банк чи якийсь механізм щось зробив, ні, за цим стоять конкретні країни. За цим стоїть там Нідерланди, Австралія, Нова Зеландія та багато-багато інших країн, які нам допомагають. Ну, безумовно, Сполучені які Штати, Британія. Ну, фактично, з тих 14 мільярдів, які зараз потрібні цього року на відновлення, вже 3,3 мільярди вони вже є в бюджеті. І по 6 мільярдах вже є конкретні домовленості по їх оформленню цього року. І по тому, що лишається, фактично треба постійно проводити цю роботу. Вона буде представлена і в Лондоні, і на конференції відновлення та в інших анонсах. Тобто темпи доволі непогані наповнені цих фондів. І звідки ця сума 14 мільярдів? Це фактично здатність України, здатність наших будівельників, здатність наших військових там, і так далі, ПВО, для того, щоб забезпечити безпеку цього відновлення. Якби ми могли, напевно, більше відновлювати, напевно, і запит був би більше. Але у нас є певні обмеження. Велика частина робочої сили, вона зараз воює, вона фізично, чоловіки, жінки на війні. Тому це така збалансована система, але її швидко розбудовують. Один з тих, хто виділяє кошти, аби українці змогли якомога скоріше відновити власні домівки, пошкоджені через війну, це Світовий банк. А от я би хотіла те, про що ми з вами проговорили в перших хвилинах, зафіксувати для наших глядачів. Отже, Світовий банк виділяє кошти, щоб українці змогли якомога скоріше відновити власні домівки, пошкоджені через війну. На першому етапі послуги є відновлення, допомогу отримують люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту, заміна вікон, дверей, ремонт даху. Пріоритет мають учасники бойових дій, сім'ї загиблих, військових, люди з інвалідністю і багатодітні родини. Максимальна ж сума на відновлення одного об'єкта – 200 тисяч гривень. Як ми вже зазначали, далі програму масштабуватимуть, щоб допомогу отримали люди, будинки яких були повністю знищені. Суму компенсації визначає комісія, яку скерує місцева влада. Рішення надходить у дію. З нами на зв'язку Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки. Пане Тимофію, от ми говоримо про гроші, які нам надає і Світовий банк, і конкретні країни. Хто в нас у лідерах, кому маємо бути найбільш вдячні, якщо говорити про відновлення сфери? Якщо говорити про відбудову, насправді тут європейські країни відберуть певне лідерство. Нещодавно я розмовляв з британцями, до речі, буде конференція в Лондоні про відновлення, і вони намагаються переконати свій уряд, що треба також підтримувати економіку, а не тільки армію. В США схожа ситуація, так, вони дійсно використовують інші інструменти, але фокус от в США і в Британії більше на військовій підтримці, а європейці більше. Ну так, не можна говорити, тому що є зброя, багато йде, але в моєму особистому досвіді, в розмовах, посли і представники урядів пишаються гуманітарною частиною, це ми чуємо від європейців, а від американців і британців ми чуємо більше пишання от саме підтримкою армії. Індивідуальному рівні. Але я думаю, можна буде і британців, особливо через нормальну якісну роботу в Лондоні, перевести на те, щоб вони значно збільшили підтримку для відновлення і для гуманітарних потреб. Пане Тимофію, ви кажете, що вони пишаються, а взагалі наші західні партнери, ви спостерігаєте, що вони з охотою йдуть на таку підтримку? І насправді, що вони зрештою можуть отримати для себе, вкладаючи в Україну, в її відбудову? Ну, я можу тут тільки ділитися своїм особистим досвідом. Давайте. От я бачу, що кожна зараз країна намагається знайти певну нішу.
Наприклад, японці там працюють по розмінуванню і хочуть це підтримувати. Європейці в цілому через Єврокомісію теж хочуть це підтримувати, але тут конкретно японський уряд розробляє, пропонує конкретні програми про відновлення через роботу розмінування. Якщо ми говоримо з шведами або з канадцями, от нещодавно я на днях буквально говорив, канадці прямим текстом задають, на чому нам сфокусуватися. Вони хочуть нам сфокусуватися на психологічній травмі, на підтримці аграріїв чи на відбудові будинків. От вони такі питання задають, і є таке у мене особисте, знову таке відчуття, що вони зараз трохи шукають кожний, ну, свій бренд чи свою спеціалізацію. Да? Є певне незадоволення тим, і я це бачу, чув і від британців, і від американців, що, наприклад, Світовий банк бере собі весь бренд, а фінансування йде з різних, і прямо через Світовий банк, і не прямо по проектам відновлення. Але от ця цифра, наприклад, 411 мільярдів, що дав Світовий банк, я чув від деяких урядів, що вони трошки були незадоволені, що їх теж не брендують, тому що вони разом з цим над цим працювали. Тобто відчувається процес, що зараз вони якось всі хочуть знайти свою нішу, і потрібна проблема координації вирішити, да, між ними. От цей відповідає за це відповідає за це, і тоді буде більше фінансування. І Лондон має з цим допомогти. По конкретним цифрам я погоджуюсь, що цифра там 10-20 мільярдів – це те, що ми можемо реально імплементувати в процесі цього року. До 20 мільярдів навряд чи ми зберемо ці гроші, але це той обсяг, який цього року Україна могла би досить спокійно використати. Да? Тобто такого рівня проекти відновлення можна було б зробити. Пане Тимофію, можна я вас ще запитаю про ваш уже особистий досвід в плані того, що знаємо, що Київська школа економіки, вона береться сама за деякі проекти і знаходить можливість відновлювати. Ви можете розказати про ці приклади, що не завжди можна покладатися на державу, можна самому щось брати і робити? Ну так, і люди самі роблять, і держава робить сама, і місцева влада, але також і фундації, і бізнеси самі роблять. Ми, наприклад, спільно з Міністерством охорони здоров'я і Бучанською, і Макарівською громадами відновили Макарівську амбулаторію. Відновили, це означає, просто побудували її з нуля. Вона була повністю зруйнована внаслідок обстрілу, згоріла. Зараз стоїть нова і вже починає скоро. Зараз закінчують документи приймати, і після цього відкриється, і люди будуть працювати, да, в ній. Це прекрасно. Це приклад, що можна не чекати, поки там хтось нам надасть гроші, а продовжувати робити. Так само ми багато робимо по укриттям і бомбосховищам для шкіл. Чому ми на цьому фокусуємося? Тому що ми хочемо, щоб діти вчилися офлайн, фізично присутні, як тільки на онлайн. І у нас там десь до 170 шкіл з усіх регіонів України подаються. І ми вже там 20 чи 30 укриттів відбудували, і зараз подобаємо це робити. Там значно менше суми. Якщо Макарська амбулаторія, це було там умовно $1 мільйон, 700 тисяч доларів, такі якісь цифри, то кожне укриття це може бути 10, 20, 30, 50 тисяч доларів. І я думаю, що тут будь-який бізнес чи люди, які такі ініціативні, можуть взяти в своїй громаді, зібрати фандрейзер, зробити і спробувати відновити частину. І на практиці люди це і роблять, тому що те, що я бачив на деокупованих територіях в Херсоні, наприклад, або на Сумщині, Чернігівщині, після того, як росіяни... Люди просто не чекають і роблять. І це, ну знаєте, це прям так надихає і дає віру в ті складні моменти, коли бачиш, через що люди пройшли, да, через те, що там робили якісь концентраційні табори, а вони збираються, живуть далі і не чекають нікого, і просто відбудовуються, і відновлюються, і у них є мрія, у них є майбутнє. І це надихає. Дякуємо. Це насправді трохи й про нашу українськість, про нашу рису, що ми не сидимо, не чекаємо, ми вже довкола себе стараємося щось робити, зокрема й на відновлення. Пане Кирило, ви говорили, що певна є частина роботи, залежить вона і від місцевої влади. От ми кажемо, що люди можуть самостійно це робити за підтримки, завдяки децентралізації, за підтримки місцевої влади. Чи є в нас хтось з тих регіонів, які були сильно пошкоджені, хтось, знову ж таки, у лідерів, як приклад, можливо, якось
якусь громаду можете назвати, де люди там якось об'єдналися, або самотужки, або завдяки там якимось програмам міжнародним. Утім, з цим людям допомагала саме місцева влада. Хто в нас може бути показовим прикладом? Ну, я можу вам просто назвати перелік тих громад, які були вибрані для пілотних проєктів по принципу Build Back Better. Це якраз проєкти комплексної відбудови, і вони якраз спираються на місцеву громаду, яка готова, яка активно долучається до процесів відновлення. І в цьому списку зараз є якраз Бородянка і Мощун в Київській області, Тростянець в Сумській області, Посад Покровський в Херсонській області, Циркуни в Харківській області та Ягідна в Чернігівській області. Це точно за кожним з цих проєктів стоїть громада, яка готова активно працювати на відновлення. Мова йде про те, що ці проєкти будуть вже не косметично відновлені. Ви знаєте, що Мощун він дуже суттєво, майже повністю зруйнований. Мова йде про те, що там будуть напрацьовувати інші урбаністичні плани по нових стандартах, по сучасних європейських стандартах життя з усіма там привабливими рисами, які ви бачите в сучасних містах. Це все буде в Україні, це пілотні проекти, це тільки початок. Клас. Здорово. Пане Ярославе, а за вашими відчуттями, давайте так от намалюйте нам таку об'ємну стратегічну картинку. За вашими відчуттями, ви спостерігаєте, де громади найбільш активні, де відновлення відбувається, те, що своїми руками найбільш так активно і, можливо, так, не знаю, з любов'ю до громад? Ну, дійсно, те, що завдяки реформі децентралізації у нас формувалися дієві кваліфіковані громади, це стало дуже важливим і підваленою стійкості в період гострої фази окупації великої частини території України, і зараз дуже помічне для відбудови країни. Причому я би сказав так, що надалі треба збільшувати вагу, роль громад у визначенні і пріоритетів відновлення, і механізмів відновлення, і мобілізації ресурсів відновлення. Якщо говорити про пріоритети, які самі собі обирають громади, очевидно, вони різні. Я, наприклад, дійсно з величезною цікавістю і приємністю спостерігаю, як відновлюються громади в Київській області, оскільки зрозуміло, що це найближче до Київського регіону, тут є значні ресурси, і тут дійсно комбінація і місцевих ресурсів, і є низка пілотних міжнародних проєктів, про які вже згадував. З іншого боку, не менш важливо і те, яким чином, скажімо, відновлюються ті громади, які базуються на аграрному виробництві. Припустимо, ті ж Харківські області, і ми бачимо, як намагаються люди відбудовувати ферми, як намагаються організовувати навіть самотужки певні проєкти розміну. Я не стверджую, що це правильно, тому що це дуже небезпечно, небезпечно, але це дійсно відбувається. Так, і зрештою, по Херсонській області так само ми бачимо, яким чином люди, фактично перебуваючи десь під обстрілами, десь під безпосередньо в зоні високого ризику, тим не менш намагаються якось відновити, тому що фактично сьогодні в таких громадах саме земля, саме агровиробництво дуже часто є фактично єдиним засобом виживання і джерелом коштів для людей. От тому це потребує однозначно підтримки, і можливо, що важливо відновлювати там амбулаторії, там школи, це зрозуміло, але не менш важливим пріоритетом, думаю, є роботи з новодоокупованими територіями, а сподіваюся, що найближчим часом кількість таких територій збільшуватиметься. Стосовно відновлення цих от базових секторів виробництва і перш за все саме виробництва на землі, тому що земля вона родить незалежно від того, війна чи не війна, вона щось вона родить, і це дійсно. А люди налаштовані на те, щоб цими плодами скористатися. Тому тут дуже важливо дивитися і залучати в тому числі кошти міжнародних партнерів на підтримку таких агровиробників. Ага, давайте, якщо ваша ласка, поговоримо про стратегію відновлення деокупованих територій трішечки згодом, а зараз давайте про те, як можуть нам конфісковані активи Російської Федерації допомогти в цій справі. Да, про те, звідки можемо взяти гроші вже зараз, не чекаючи трибуналу та механізму репарації. От, наприклад, генпрокурор США дозволив першу передачу конфіскованих російських активів України. Це будуть кошти російського олігарха Костянтина Малафєєва. Про яку саме суму йдеться, американська влада наразі не повідомляє. Минулого року Мін'юз США звинуватив бізнесмена у порушенні режиму санкцій, введених проти Росії після вторгнення в Україну. Зокрема, американська влада вважає, що Малафєєв фінансував пропаганду сепаратизму в анексованому Москвою
Криму. Пане Тимофію, хотілося б загалом поговорити про ці заморожені активи, про яку суму може йтися, тобто, ну, розуміємо, що це все ж таки кожен там випадок треба окремо розглядати. Утім, якщо говорити про заморожені активи, наскільки от передача їх Україні може допомогти, наскільки вона ця сума релевантна до того, яка нам необхідна на відбудову? Наприклад, от на ці заморожені кошти, що можна зробити в контексті відбудови? Скільки відбудувати там регіонів, або там, не знаю, чи вистачить це хоча б на житловий фонд? Суми за заморожених активів, вони приблизно на початку війни оголошувалися бути 300-350 мільярдів доларів. Це значні суми. Ми тільки що з вами говорили, що ми можемо освоювати приблизно там 10-20 мільярдів доларів тільки цього року на відновлення, на програму відбудови домівок. Тому це значні гроші, вона нам сильно-сильно допоможе. Проблема в тому, що уряди, в принципі, цю інформацію мають, але не діляться один з іншим, і координації такої поки що не роблять. Тобто, а чому, пане Тимофію, як ви вважаєте? Є певні політичні і бюрократичні моменти. Політичні, звичайно, є і саботаж Росії, і лобізм, і спецслужби працюють. І є таке побоювання, що якщо ми розкажемо, скільки у нас російських активів, то це ми будемо виглядати погано, чи конкретні банки будуть виглядати погано. Тобто конкретні банки, наприклад, не хочуть. Це знов таки, ця інформація не така неофіційна, вона на розмові, ну, на основі розмови, наприклад, з журналістами Financial Times я мав в Києві, да? Чому це не відбувається, чи з брюссельськими бюрократами. Вони кажуть, що деякі, ну, просто бояться, що виявиться, що от один конкретний чи два конкретних банки працювали з Росією. Чи виявиться, що це, в принципі, борги держави Росії, да? Тобто бюджетний дефіцит фінансувався частково Фондом національного багатства Росії в конкретній європейській країні. От, але ці цифри є. Далі є бюрократичний перекон, що це там таємниця певна, банківська, да? Але і то, в принципі, вирішується, і цей процес просто треба технократично дотиснути. Є великий політичний бар'єр для того, щоб конфіскація цих грошей відбулася, тому що хоч офіційно і кажуть, що бояться, що будуть втрати довіри наприклад, до прав власності в Америці чи в Європі, що інші країни почнуть переводити кудись гроші в Китай. Такі побоювання є, але на практиці, я думаю, також є і побоювання, що американські активи або інші активи, європейські, можуть починати бути конфісковані в інших країнах з часом, якщо такі конфлікти відбуваються. На мою думку, ці побоювання не обґрунтовані, так само, як багато побоювань робилися, щоб відтермінувати нам подання, ну, постачання зброї. Але це пропаганда, такі побоювання є, з ними треба боротися. Угу. Пане Кирило, ви як вважаєте, Україна на цьому шляху залучення арештованих російських активів для того, аби вони потім працювали на відбудову України, вона як рухається? Чи простий цей трек зараз і на що нам сподіватися? Чи країни Заходу, наші партнери легко йдуть на зустріч нам в цьому питанні? Чи і водночас, чи Росія намагається знайти якісь, можливо, шляхи обходу? Ну, в питаннях конфіскації чихось активів міжнародних діє певний імунітет для цих грошей, імунітет держав, імунітет урядовців. І міжнародне право захищає насправді такі активи від конфіскації просто тому, що комусь щось здалося аморальним. Да? І це діє в обидвох напрямках. Але є багато прикладів, коли ці активи конфісковували за ніч, і це були гроші талібів, це були гроші Аль-Каїди, це були гроші Бен Ладена і так далі. В статусі терориста вони були позбавлені цих активів. Щодо таких великих сум, як 350 мільярдів заморожених російських активів, одна справа – це їх заморозити. Угу. І дуже добре, що наші країни-партнери, вони пішли це зробили. Пішли вже хоч би на цей крок, так? Але їх прям конфіскувати, прям спрямувати в українське відновлення – це вже такий, умовно кажучи, інший рівень насильства між державами. Тому певна парадигма має бути зламана, і цей злам вже відбувається, крига вже зламана, бо, як я казав, і Канада, і Америка, вони вже почали конфісковувати ці активи, поки що використовуючи існуючі схеми. Але ви бачите навіть на прикладі Міжнародного трибуналу по MH17, по малазійському Боїнгу, що це займає час, але врешті-решт провина держави доводиться, і
призначаються певні компенсації. Не виключено, що скоріше компенсації підуть по малайзійському Боїнгу і потім вже по війні в Україні. І досвід показує, ми в нашому центрі аналітичному ми вивчили 26 прикладів такого відновлення і таких конфіскацій. Звичайно, це займає близько 6 років повний цикл. Тобто ідентифікувати, довести. Ага, від початку там типу надходження заяв, від що ідеї а давайте, до отримання грошей. А можете приклад якийсь навести? Ну, я казав вже про терористські держави, коли це робилося більш-менш швидко, але були і інші диктаторські режими, в яких ці гроші конфісковувалися. І це відбувалося за 6, я ж кажу, в середньому років. І Україна працює над тим, щоб зараз це відбулося швидше. Для цього потрібно проблему ідентифікувати. Її вже ідентифікували, що Росія – країна-агресор, були відповідні резолюції ООН. А зараз іде робота над створенням цього трибуналу. Певні країни більше підтримують, деякі менше підтримують, але союзники вже скоро вистачить для того, щоб створити цей трибунал. Потім розслідування, доведення. Тому навіть повертаючись до теми відновлення житла, супер важливо всі ці збитки, все, що Росія зруйнувала, і житло, і склади, і заводи, і приватним компаніям, і фізичним особам, все фіксувати. Все фіксувати і наповнювати цей реєстр. Потім по цьому реєстру буде вестись розслідування, буде доведено, що це було зруйновано. Бо зараз йде пошук схеми, по якій Росії не треба буде погоджуватись чи якось підтверджувати ці репарації. Це має відбуватися автоматично, згідно міжнародному праву. І це міжнародне право зараз фактично реагує на ситуацію, і шанси дуже непогані на це є. Але навіть якщо не розраховувати тільки на репарації, тільки на російські активи, ми проаналізували, що в середньому після воєн чи після стихійних таких лих, як приклади Гаїті, приклади Руанди, приклади Коста-Ріки та інших, що відбувається? Країни в середньому отримують близько 60% власного ВВП протягом десь 2,5-3 років. Тобто Україна в цьому випадку може розраховувати навіть на міжнародну кумулятивну допомогу близько 250 мільярдів доларів. Це вже навіть не кажучи про репарації, не кажучи про конфісковані активи, які тільки допоможуть в цьому процесі. Але якщо в нас зараз вартість відновлення українського 411 мільярдів, вона безумовно буде зростати, війна триває, збитки тривають, якісь є певні об'єкти на окупованій території, які ще не порахували. Але це співставні цифри, тому це дає нам надію, тому що ми дійсно те, що ми безповоротно втрачаємо зараз, це життя людей, це долі, але з точки зору, що було зруйновано, все буде відновлено, в цьому немає сумнівів, треба тільки працювати далі. Пане Ярославе, хотілося б ще поговорити про ймовірні шляхи отримання грошей, на які ми зможемо відновити, зокрема, житло. От поговорили про конфісковані активи, які вам кажуться ще шляхи, здається, найбільш реальними у тому, щоб залучити кошти в якісь стислі терміни. Ну, щодо зруйнованого житла і конфіскованих активів, тут варто додати, що в принципі розробляються певні інструменти так званої секюритизації, тобто випуску цінних паперів, які дають право на отримання коштів, які потім надходитимуть в форматі репарації або вигляді конфіскованих активів. Це дозволить уже зараз залучити ці папери до обігу, тобто отримати живі кошти, і переуступити, так би мовити, право вимоги цих коштів спеціалізованим фінансовим структурам, які можуть це здійснити трохи пізніше. Стосовно інших коштів, я вважаю, що тут дуже важливим все-таки збереження, так би мовити, двосторонніх стосунків, скажімо, між муніципалітетами або між громадами українськими і певними партнерськими країнах Європейського Союзу, між, можливо, навіть там певними групами діаспори за кордоном і українськими суб'єктами, між конкретними бізнесами в Україні, навіть дрібними і партнерських країнах. Тобто, чим більша кількість різноманітних зв'язків буде присутня, тим кращою буде так звана абсорбційна спроможність економіки сприймати і споживати оці кошти підтримки. Про це пан Тимофій говорить зараз. Це дуже важливий меседж, що насправді от сьогодні ми можемо перетравити, умовно кажучи, там 20 мільярдів доларів на відновлення. Чим більш розгалуженою буде схема надходження і використання тих коштів, тим більше економіка зможе спожити з користю для людей, з користю для економіки такого ресурсу. І зрештою, звичайно, що тут не можна виключати і використання безпосередніх коштів самих людей. Зараз така трошки виникла цікава ситуація, коли ті люди, які самотужки вже відновили своє напівзруйноване житло, вони поки що не можуть розраховувати на цю компенсацію, тобто вона надходить, є підтримка тільки тим, хто ще не відновив житло. Думаю, що тут потрібно просто відповідні меседжі надати, щоб все-таки ці люди теж зрозуміли, що вони отримують відшкодування просто згодом, тому що це якби для них це не настільки нагальне,
як для тих, хто сьогодні просто не може проживати в житлі. Тобто диверсифікованість ресурсу і джерел, і використання ресурсу – це дуже важливо. І повторюся, роль громад в цьому, я думаю, є визначально. І, до речі, це є серйозним драйвером для пожвавлення економіки громад. Я казав про аграрний сектор, але так само ми знаємо, що практично в кожній громаді є чимала кількість людей, які, в принципі, завжди, ну, формували певні там бригади, певні якісь такі, навіть можливо неформальні групи, які здійснювали будівельні роботи, ремонтні роботи, там упереджувальні роботи і так далі. Якщо буде цей ресурс в економіці громад, то це теж пожвавить діяльність і дасть можливість заробити цим людям, а відповідно поліпшити якість їхнього. Пане Кирило, ви хотіли додати щось? Ні, маю на увазі, що ці програми фактично так, вони будуть структуровані через різні джерела, і дійсно це треба диверсифікувати ці джерела. І якщо кажуть, що, наприклад, що ООН не працює, насправді ООН працює, бо Світовий банк і МВФ – це ООНівські структури. Тому починаючи від Організації Об'єднаних Націй, закінчуючи конкретними урядами, на кожному рівні ці механізми зараз активізуються. Але я хочу також підкреслити, що не треба думати тільки про грантову допомогу, тільки про міжнародні програми допомоги. Велику роль у відновленні має відігравати приватний сектор. І Україна має залучати також інвестиції, відновлювати приватні об'єкти за рахунок інвестицій. І фактично не забуваємо про приватний сектор і про створення умов для роботи цього приватного сектору. Так, зрозуміло. З нами був Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, дякуємо вам, що долучалися. Дякую, надзвичайно. Так, зараз трохи додамо інформації про збитки ще в різних галузях, от, зокрема, про медицину поговоримо. Давай. Україна залучить ще понад 350 мільйонів гривень гранту на відновлення системи охорони здоров'я. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Гроші надійдуть в межах проєкту «Hell Ukraine», який Кабмін реалізує із групою Світового банку. Ці кошти допоможуть у відбудові зруйнованих лікарень та закупівлі нового обладнання. Важливим елементом програми є підвищення ефективності надання медичних послуг на деокупованих територіях, зокрема, оснащення лікарень альтернативними джерелами живлення. Пане Тимофію, якраз ваш приклад того, що ви відбудували ваш інститут, Київська школа економіки відбудувала амбулаторію на Київщині, яскравий приклад того, що можна робити і своїми силами. Якщо говорити в цілому про медичну інфраструктуру, яка постраждала через російську агресію, то наскільки масштабні ці збитки, якщо ви володієте цією інформацією? І чи варто починати саме з отаких проєктів, як амбулаторії або, можливо, школи? І взагалі на чому акцентувати увагу? Таке об'ємне питання, якщо можна коротенько. Так, це біля декілька мільярдів доларів загальні збитки в залежності від методології розрахунків. В конкретній лікарні вимірюються в сотнях знешкоджених, зруйнованих, пошкоджених об'єктів. Проблема в тому, що якщо відбудувати лікарню, навіть якщо вона маленька, ну порахуйте там 2-3 тисячі квадратних метрів по тисячі доларів чи 2 тисячі доларів за квадратний метр, якщо рахувати з обладнанням, да, то ви маєте будь-яка лікарня, навіть малюсінька, це 4, 5, 6, 7, 8 мільйонів доларів. Тобто це значні гроші, які громаді дуже складно одній зібрати. Амбулаторію добре можна відбудувати, лікарню теж можна відбудувати, але тут потрібні, як і в нашому випадку були, ми збирали гроші із українського бізнесу, дякую всім, із міжнародного бізнесу, із приватних, ну, дуже багатих людей там на Уолл-стріті. Да? Тому це можна робити, але це виклик великий. Да? В той же час не можна чекати, тому що, ну, знаєте, люди кажуть, особливо іноземці, досить часто кажуть, от давайте почекаємо, поки війна там не закінчиться. А чому? Не чому вони так тоді кажуть? Вони страхуються, напевно, так? Бо так, от дали так, вони гроші, це відбудували щось, і тут може в нього прилетіти. Саме так. От, наприклад, Макарівська амбулаторія. Нам набагато легше було знайти 5 мільйонів доларів там на якийсь гелікоптер, чи там на там 3 мільйони доларів на дрони, ніж мільйон доларів на Макарівську амбулаторію. Тому що люди постійно говорили, іноземці, ті, хто є багатими, кажуть, ну давайте почекаємо, поки, ну зараз знов розбомблять. І що ви їм казали? Чекати нема часу, так?
Ну, це так само, дивіться, це так само і про дрони можна говорити, да? Вони завтра будуть зруйновані, дрони, да? А все під час війни руйнується. Так що людям тепер не отримувати медичні послуги, їм не лікуватися від раку, і не, щоб їм тиск не перевіряли. Якщо у них інсульт, то їм треба почекати, поки війна закінчиться. Ну ні. І коли отак говориш, що люди мають отримувати медичні послуги, а діти мають вчитися зараз, бо інакше у нас буде втрачене покоління, то тоді люди реагують. Але це правда, що кожного разу потрібно переконувати, тому що ментально їм якось так здається, що ну поки ви там в палатках посидіть, поки війна не закінчиться, да? А коли вже закінчиться, це там будемо відбудовувати. І це дуже-дуже помилкове ставлення. Це неправильно. Отже, маємо переконувати. Дякуємо, що ваш приклад доводить, що це можливо. Переконати можливо і чекати часу нема. Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки в 2019-2020 роках, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку. Дякуємо. Пане Кирило, залишається буквально хвилинка. Для наших глядачів, будь ласка, підсумуйте, чому відбудова зараз на часі і чому війна, яка продовжується, вона не має стати на заваді? Україна має повертатися до нормального життя, і є країни, які знаходяться в стані війни роками. Сподіваємось, звичайно, що наша перемога нас буде швидше, ніж скептики передбачають, що вона не буде тривати роками. І є два важливі аспекти. Це відбудова нашої економіки і здатність України балансувати власний бюджет за рахунок власної податкової системи після перемоги. І другий аспект – це повернення наших людей. Бо за кордоном на момент початку вторгнення вже знаходилось близько 2,5 мільйонів людей. І 40% з них по різних опитуваннях вони думали залишатися там. З початком вторгнення до них зараз додалось близько 5 мільйонів людей, які також розмірковують, чи повертатись їм, чи не повертатись. І, на щастя, тільки 7% з них, згідно опитуванням, вони вже прийняли рішення, що вони повертатися не будуть. Десь 35% чекають завершення бойових дій, а по іншій цій цільовій такій аудиторії для українського уряду, маю на увазі, є різні розмірковування. Чи буде відновлюватись житло? Чи буде з'являтися робота, чи можна буде фізично дістатися до того пункту, де я проживаю, чи можуть мої діти піти в місцеву школу. І ці цифри, вони збігаються, бо з наших біженців, згідно опитування, десь 30% дітей вже пішли в місцеві школи. І десь 30% людей вже працевлаштувалися. І це збігається з загальною оцінкою, що десь 40% людей, вони думають про те, що, можливо, вони не будуть повертатися. Тому це така битва і за добробут людей всередині країни, і це битва за тих, хто повертається. Тому відновлення з ним не треба чекати. Ніхто, власне кажучи, не чекає. Відновлення вже відбувається. В тому числі є відновлення. Сподіваємося на якнайшвидшу перемогу у цій боротьбі. Кирило Кривелап, радник прем'єр-міністра України, керівник Центру економічного відновлення, був сьогодні з нами. Дякуємо, що завітали. Тепер поговоримо про те, що відбувається на окупованих територіях, від відбудови звільнених до жахів, які чинять окупанти там, де поки немає українських сил оборони. Зокрема, про примусову паспортизацію населення на тимчасово окупованих Росією територіях. Вона триває. В місті Токмак окупанти повідомили, що для отримання російського паспорта потрібно подати паспорт громадянина України, свідоцтво про народження та навіть зробити відбитки пальців рук. Це інформація від Генштабу. При цьому зазначається, що начебто будуть повертати назад власникам оригінал паспорта громадянина України та свідоцтво про народження. А от на Херсонщині, в селищі Таврія, росіяни продовжують ходити домівками людей, погрожуючи, якщо ті не оформлять російські документи, то до 1 червня то їх депортують із конфіскацією всього особистого майна. Жителів тимчасово окупованих територій, яким Росія промислово надала своє громадянство, не переслідуватимуть за паспорт країни-агресорки. У цьому запевнив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Він назвав примусову паспортизацію фікцією, яка для місцевого населення не матиме наслідків. Автоматичною паспортизацією окупованих територій Росія хоче зв'язати місцеве населення кров'ю. Мовляв, ви вже маєте паспорт, тепер ви співучасники, і після звільнення ЗСУ вас переслідуватимуть. Це брехня. Примусове надання громадянства – фікція, що не матиме жодних наслідків. Росія систематично використовує механізм паспортизації населення сусідніх країн для просування своїх інтересів та створення передумов для анексії. Вперше ця політична технологія була застосована у так званій Придністровській Молдавській республіці, проросійському анклаві на території Молдови. Як наслідок, зараз більше половини мешканців цієї території номінально є громадянами Росії. Тож
Сценарій Кремль використав такий само у невизнаних Абхазії та Північній Осетії. Більше 80% до цього населення цих сепаратистських утворень та на території Грузії мають російські паспорти. Аналогічну діяльність Москва вела у пострадянських республіках зі значною російськомовною діаспорою. Україні, країнах Балтії, Казахстану тощо. Багаторічна прихована кампанія із надання російського громадянства в Криму спростила операцію з анексії півострова в 2014 році. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Геннадію, вітаємо, дякуємо, що ви з нами. Вітаю вас. Пане Геннадію, на жаль, ми обмежені сьогодні в часі, і говорити про історію такого явища, як паспортизація на окупованих територіях з боку Росії, не маємо змоги. Розуміємо, що це не новий механізм. Давайте поговоримо про конкретні приклади, конкретні якісь практичні поради, спробуємо надати нашим глядачам. Отже, бачимо, що навіть у владі безпосередньо українській одностайної думки щодо того, чи варто брати, чи, ну, наприклад, якщо є загроза певна, чи варто брати російський паспорт, все одно немає. От, наприклад, уповноважений з прав людини твердить, що якщо це єдиний момент, який може врятувати вас, крім там виїзду з цієї території, то, мовляв, беріть. І от Подоляк теж твердить про те, що жодної відповідальності за це не буде. Утім, от Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка та міністерка з питань реінтеграції окупованих територій, твердить, що за жодних умов брати цей документ не можна. Давайте для початку. Якщо все ж таки цей документ оформлює людина на окупованій території, які одразу розширені, скажімо так, права на вже свого громадянина, ну, як вони вважають, мають росіяни, до чого це може призвести на окупованій території? Насамперед, мова йде про, в тому числі, наприклад, військовий обов'язок. Вони до нібито своїх громадян будуть мати питання з приводу, наприклад, мобілізації їхньої. Тобто, якщо чоловік, який підпадає під їх критерії, стає їх громадянином по їх законодавству, вони в тому числі мають право призвати його до лав своїх збройних сил, відповідно, зробити таким чином, щоб людина вже по нашому законодавству вчинила злочин, а саме державну зраду, тобто перехід на бік ворога в умовах збройного конфлікту, як це написано в статті 111 Кримінального кодексу. Крім цього, існують і різні інші, наприклад, механізми, як, наприклад, якщо ми говоримо про їх кримінальний кодекс, своїх громадян вони в себе можуть притягати за державну зраду. Тобто, якщо людина, яка взяла паспорт громадянина РФ, здійснила певні проукраїнські дії, це вже слідством органів Російської Федерації може бути інтерпретовано як государственна зміна за їх термінологією, і ця особа може бути вже у них притягнена до кримінальної відповідальності. Власне, ми розуміємо, що на тих територіях існує абсолютний правовий вакуум, і певні негативні наслідки до наших громадян можуть настати умовно і просто так, без передбачених навіть їх законодавством процедур. Тому це питання таке досить другорядне. І дійсно, я погоджуюсь з вами, є певний негатив з точки зору заяв наших посадовців, які з-поміж собою відрізняються. Тут потрібно бути трішки більш категоричним, більш виваженим в плані того, що всі посадові особи, яких ви перелічили, вони не мають компетенції взагалі це питання оцінювати. Це питання має оцінювати законодавчий орган Верховна Рада України, яка, власне, приймає закони і визначає, що в Україні визнається правопорушенням, або принаймні правоохоронні органи, які потім після звільнення цих територій будуть мати компетенцію, власне, оцінювати дії тих або інших людей, які здійснювали це під окупацією. Пане Геннадію, а можна більш детально, що українське законодавство якраз говорить про те, що людина, ну, уявімо, вимушена була взяти, ризикуючи своїм там життям, здоров'ям або здоров'ям своїх чи життям близьких, змушена таки була взяти цей паспорт і стати громадянином, хай фіктивно, але стати громадянином Російської Федерації. Це за великим рахунком питання оцінки. От якби в лоб наш кримінальний кодекс не каже про те, що отримання паспорту громадянина держави-агресора є злочином. Такого положення в кримінальному кодексі нема. В той же час є відповідальність за державну зраду. Там передбачена відповідальність в тому числі за перехід на бік ворога в умовах збройного конфлікту. Існує відповідальність за колабораційну діяльність, існує відповідальність за пособництво державі-окупанту, державі-агресору. Тобто це питання за великою мірою
оцінки. Тобто, яким чином наші правоохоронні органи після деокупації, після звільнення територій оцінять дії конкретної людини. Тобто, якщо дійсно існує ситуація, коли людина вимушена брати паспорт, наприклад, щоб отримувати пенсію і просто банально не вмерти з голоду, щоб мати певні засоби для існування. Тут очевидна, принаймні, крайня необхідність. Є такий інститут в кримінальному праві, як крайня необхідність. Тобто, якщо ви, щоб відвернути ризик своєму життю, вчинюєте дії, які можуть бути оцінені як протиправні, то такі дії не вважаються правопорушенням. Ну, грубо кажучи, приблизно таким чином. І для сьогоднішнього моменту, як я казав вище, дуже важливо, щоб саме компетентні органи держави, які вправі здійснювати таку оцінку, здійснили певну заяву і поставили тут крапку. Тому що ні Кабмін, ні відповідно Уповноважений з прав людини, ні Офіс Президента такої компетенції не мають. Це, ще раз кажу, правоохоронні органи, або принаймні Верховна Рада України як єдиний законодавчий орган, наприклад, у формі політичної заяви, у формі постанови. Ну, припустимо, лідер монобільшості Давид Арахамія вносить постанову, що ми вважаємо за умови наявності ризику для життя паспорт брати можна. І тоді трошки напруга в цьому сенсі спаде, буде менше поля для пропаганди на окупованих територіях проросійської, ну і так далі. Тобто, ще раз, треба просто на рівні політичної заяви це артикулювати, щоб потім було на що посилатися. Що от в таких випадках, якщо ризик є, нехай, якщо ризику немає, то краще від цього утриматися. Приблизно от така ситуація на сьогодні. Давайте поговоримо трохи про указ Путіна, який вимагає українців на окупованих територіях отримувати російський паспорт. І в іншому випадку до 1 червня їх можуть, після 1 червня їх можуть депортувати, навіть із конфіскацією всього особистого майна. А цей указ, наскільки з точки зору міжнародного права, може бути ще одним аргументом на користь створення міжнародного трибуналу, адже це депортація, і інакше це жодними іншими словами, наскільки я розумію, назвати не можна. Ну, безумовно, це є частиною незаконних дій з точки зору українського законодавства, з точки зору міжнародного права. Тут питань нема. Це продовження абсолютно незаконних дій в плані збройної агресії, окупації, анексії українських територій, які є визнаними всіма державами світу, окрім Північної Кореї, там Сирійської Арабської Республіки і ряду інших такого плану держав. Тому це підкреслює ще раз власне ситуацію про вчинення, в тому числі військових злочинів на нашій території, і цьому буде надана оцінка. Хоча ми розуміємо, що сьогодні кримінальне провадження в Міжнародному кримінальному суді, воно існує так за депортацію, але мова йде про дітей, і питання паспортизації, питання от такого плану дій поки не розглядаються. Тому це може бути предметом наступних розслідувань, наступних судових процесів. Угу. Пане Геннадію, а можна мені ще про механізм? От, знову ж таки, ми звільнили окуповані території. Там наші правоохоронні органи виявили громадян України, які такі змушені були, або з'ясовуючи, вони змушені були взяти цей паспорт Російської Федерації. Ми, Україна, визнає цей паспорт, цей документ? Чи оскільки це була окупована територія нашої держави, то автоматом такий документ не визнається? Можете розтлумачити цей момент? Ну, справа в тому, що незалежно від війни, незалежно від того, що це Російська Федерація, в нас є конституційне положення, згідно до якого, якщо громадянин України власне отримує інший паспорт, будь-який, підкреслюю, то у відносинах з Україною він вважається громадянином України. Тобто, от це загальне правило. В плані дійсності, недійсності, це питання другорядне в цьому контексті. Тут потрібно оцінювати, чи не були вчинені такою людиною дії на шкоду інтересам України, на шкоду національній безпеці, і чи не здійснено ним пособництво державі-окупанту. Угу. Тоді просто в такому випадку, якщо це не було ні пособництво, це не була ні допомога, людина не воювала на стороні ворога, що цей паспорт, вважаєте, що це просто якийсь папірчик, його можна розірвати, викинути, спалити, і ніякої, зрештою, він цінності, ваги юридичної він не несе. Правильно? Ну, за великим рахунком так. Ну, навіть уявимо собі ситуацію, що держава-окупант відібрала насильно паспорт українця. Так, були такі випадки. Угу. Від цього в плані юридичному нічого не змінюється взагалі. Тобто людина не припиняє українське громадянство, відносини з нашою державою не припиняються, вони навіть не змінюються. Просто паспорт – це лише документ, який посвідчує факт отримання громадянства. Наприклад, у дітей до 14 років в нас немає ID-карток, там паспортів і так далі. Але і дитина в 2 роки, і в 1 місяць, і в 1 день вона є громадянином України за умови, якщо вона народилася на нашій території або від батьків, які є громадянами України. Тобто паспорт – це лише документ, що посвідчує факт. Якщо документу нема, факт від цього не зникає.
Пане Геннадію, а була інформація, пам'ятаю, ще й минулого року, коли була паспортизація на територіях окупованих Донецької та Луганської області, ще до повномасштабного вторгнення, ніби документи на тих територіях, які роздають Російська Федерація, вони вважаються неповноправними на території Росії. Мовляв, там проблеми із перетином кордону, з отриманням соціальних послуг. Що вони другосортні паспорти, які видають. Там же ж видно, хто видав який орган. І, мовляв, вони не такі повноправні, як паспорти Російської Федерації, які видані на її законній території. Можете про це розказати? Там, наскільки мені відомо, головна проблема полягає в тому, що паспорти їм видавали без реєстру, без прописки. От в них називається, не залишився цей радянський інститут прописки. А власне, ми пам'ятаємо, можливо, чи з історії, чи з особистого досвіду, те, що в Радянському Союзі прописка, по суті, була дуже ключовим питанням з точки зору можливості реалізації своїх прав. Немає в тебе прописки, ти приблизно нічого не можеш. От ті паспорти, які вони видавали до того, як ухвалили псевдоукази про і закони про приєднання території, вони видавалися без прописки на території Російської Федерації. І, відповідно, ці люди лише номінально були громадянами РФ, навіть з їх точки зору. Тому що в силу наявності, вірніше, відсутності цієї прописки на їх території, вони не могли багато чого зробити, були проблеми. Сьогодні, я, чесно кажучи, не знаю, чи ставлять вони прописку чи ні, але головне питання було саме в тому. Це от була така практика. Актуальної інформації, на жаль, немає. Дякуємо. Пане Геннадію, одна з причин, чому роздають російські паспорти на окупованих територіях України, це те, що подекуди будуть проведені і плануються провести вибори. Так звані вибори, окупаційна влада. Якщо людина таки взяла цей паспорт під примусом, під різними причинами, і взяла участь у таких виборах, тоді що? Яку відповідальність вона несе, коли ці території будуть деокуповані, і чи несе? Насправді. Перед українським законом. Це в нас в українському законі прямо формулювання, що участь у виборах є злочином, нема. В той же час ряд інших правопорушень можуть бути так оцінені. Тобто, наприклад, це може бути оцінено за одним із складів пособництва агресору. Це може бути оцінено як посягання на територіальну цілісність України. Тобто тут є поле певне для маневру. І знову, якщо говоримо про вибори, тут вже точно, якщо мова не йде дійсно про ризик життя, коли тебе під дулом автомата ведуть на так звану виборчу дільницю, то цього робити не треба, якщо ти можеш уникнути участі в таких заходах. Це може бути інтерпретовано як злочин відповідно українськими правоохоронними органами. Так, ми вас почули. Сподіваємося, що вас так само почули і на окупованих територіях наші громадяни. Пане Геннадію, наостанок, на одну хвилиночку поради від юриста, від правника, як все ж таки поводитися нашим громадянам на окупованих територіях, якщо їм таки, дозвольте слово, втюхують паспорт громадянина Російської Федерації, як бути? В нашій Конституції написано, що людина, її честь, життя, гідність, недоторканність і безпека є найвищою соціальною цінністю. Тому нашим громадянам, яких ми чекаємо власне в єдиній Україні в повноцінних кордонах, ми рекомендуємо за будь-яку ціну зберігати своє життя, в той же час не відповідно здійснюючи пособництво державі-агресору. Дякуємо надзвичайно за всі поради, за всі розтлумачення ґрунтовні. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку. Говорили про те, як Росія зараз намагається роздавати, впихати і провокувати українців на отримання російських паспортів на окупованих територіях. Дякуємо. Ми далі поговоримо про те, як Україна готується до нового опалювального сезону в контексті заяв про те, що влітку, ймовірно, ми знову побачимо віялові відключення електроенергії. Адже не вдалося поки відновити достатньо об'єктів, які були пошкоджені російськими обстрілами. Про це розповів голова НКРЄКП Константин Ушпаковський. Давайте почуємо. Щоб повністю підготуватися, вже розроблено план заходів. І фактично наступні 4,5-5 місяців повинно бути забезпечено дуже злагоджену роботу усіх ланок енергетичної галузі для подолання тих руйнувань, які були завдані Україні агресором.
Електроенергія в Україні вдосталь. Виробництво покриває всі потреби споживачів. Про це повідомили в «Укренерго». Компанії заявили, що нині гідроелектростанції працюють на повну потужність. Вони компенсують потужності низки енергоблоків, що вивели у ремонт. Додають енергії мережам сонячні та вітрові електростанції. Їхній роботі сприяють гарні погодні умови. В «Укренерго» також повідомили, що надлишок електроенергії продовжують експортувати у Молдову та Польщу, утім лише у нічні години. З нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, чи ви з нами на зв'язку? Вітаємо. Також з нами Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо і вас. Ну, а у цій студії до нас скоро доєднається Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Розумкова. Почекаємо поки. Чекаємо його з хвилини на хвилину. Давайте поговоримо безпосередньо до підготовки до опалювального сезону. Як то кажуть, готові сани вже влітку. Панове, як ви вважаєте, наскільки, якщо порівнювати з минулим роком, ця підготовка до опалювального нового сезону, вона буде легша або більш важка, ніж торік? Пане Олександре, до вас давайте спочатку. На мою думку, точно цього року буде складніше. Ми втратили велику частину потужностей, ми втратили велику частину високовольтної мережі. І все це треба максимально відновити і готувати до опалювального сезону, який буде вкрай складним. Крім того, ми не можемо відкидати нових атак, і нових атак в жовтні і листопаді, які цілком можуть статися, і які так само треба продумувати сценарії дій у відповідь, продумувати, як енергетики будуть компенсувати ті чи інші втрати. Угу. Пане Андрію, які основні проблеми у підготовці до нового опалювального сезону ви бачите, так? Розділив би питання на дві складання: наявності достатніх обсягів газу для проходження опалювального сезону, а також питання доступності наявності електроенергії. Щодо газу, зараз сховища вийшли з зими в дуже хорошому стані. Велика кількість газу залишилася в сховищах по закінченню попереднього опалювального сезону. Тому, враховуючи постійний видобуток українського газу Нафтогазом і приватними компаніями, мені здається, що в контексті запасу газу, також врахувавши, що в нас сильно впало споживання газу в населенні промисловістю, нам стосовно природного газу, мені здається, що все буде добре в контексті наступного опалювального сезону. Стосовно енергії ситуація складніша, тому що дійсно ми втратили велику кількість генеруючих потужностей. Дійсно нас чекає найважча ремонтна компанія за останні, напевно, кілька десятків років, можливо, навіть часів незалежності. Однак є одна річ, яка, в принципі, є позитивною. Ми вже знаємо, до чого нам потрібно готуватися. І це дуже сильно відрізняє нас від, наприклад, травня 2022 року, коли очікувалося, що будуть ракетні удари, але не було розуміння, що це, як це, що нам потрібно робити. Тому зараз ми в тому становищі, коли ми можемо розрахувати наші дії, розрахувати дії нашого ворога і підготуватися адекватно до них. Тобто замовити потрібну необхідну нам техніку, замовити необхідне обладнання, можливо провести за ці півроку якісь законодавчі ініціативи для того, щоб розпочати децентралізацію енергетичної системи. Тому, в принципі, якщо ми вдало виконаємо свою домашню роботу, то мені здається, що ми можемо пройти без особливих втрат і наступний опалювальний сезон. Як недавно бачив рекламу по Києву, що прожили попередню зиму, проживемо все, що завгодно. Угу. З нами в студії Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимиру, дякуємо, що завітали. Дякую за запрошення. До вас те саме запитання. В якому зараз стані енергетична система України? Ми знаємо, що держава почала активно готуватись до нового опалювального сезону, але маємо за останні кілька днів, останні тижні масовані обстріли, які поновилися. Це теж позначилося на інфраструктурі енергетичній.
Будьте ласкаві, дайте свою оцінку. В якому зараз, на якому ми небі? Так, ви знаєте, що безумовно, що система знаходиться в аварійному стані, оскільки по-іншому не могло бути після того, як було обстріляно 1200 ракет, прилетіло практично на наші об'єкти, пошкоджено понад 45% потужності генерації, близько 50% ліній високовольтних електропередач, ну саме це підстанцій. І крім того, треба враховувати, що до 10 гігават у нас знаходиться на сьогодні, на жаль, на окупованій території. І в першу чергу я би виділив це Запорізьку атомну станцію, яку я впевнений, що ми скоро повернемо, ну, в найближчі, ну, якщо не тижні, то місяці. Це дуже важливо для стабілізації нашої енергетичної системи. Безумовно, що вона, ця Запорізька атомна станція, буде замінована. Там дуже потрібно багато роботи проводити, щоб її довести до ладу. Але це дуже міг би бути важливим фактором для стабілізації всієї енергетичної системи України, якщо дійсно українські збройні сили звільнять цю станцію і налагодиться робота її, то це на порядок, я повторюю, покращить стабільність в енергетичній системі України. Але існує ще одна з проблем, це дуже серйозна проблема. Друга по значенню після обстрілів, це насамперед стосується фінансового стану енергетичних компаній України. Тому що, на жаль, сьогодні практично вся енергетика працює зі збитками через недосконалу модель ринку електричної енергії, яка ця модель, вона по суті продукує щомісячно мільярдні борги. Тому тут, якщо щось не поміняти, теж ПСО, наприклад, ті ж самі прайскепи, то просто компанії не буде грошей для закупівлі того ж палива, проведення ремонтних робіт, і це теж може негативно позначитись на стабільності роботи енергетичної системи України. Ну, крім того, можна перейти до газового ринку. Тут у нас, в принципі, з ресурсами все більш-менш нормально, тому що у нас більше ніж на 40% скоротилось споживання природного газу. Але, якщо ваша ласка, давайте про газ трішечки пізніше. Добре, детальніше тему поговоримо. Світла таки зачепимо глибше і зануримося в неї, зокрема про підвищення тарифів на електрику, яке неминуче поговоримо. Принаймні те, що воно неминуче, про це заявив заступник міністра енергетики Фарід Сафаров. Він попереджає, наступна зима може видатися ще складнішою, а для підготовки до наступного опалювального сезону необхідно щонайменше 3,5 мільярди доларів. Наразі уряд і НКРЕКП опрацьовують питання, щоб зрозуміти, наскільки потрібно збільшувати тариф. Але все одно доведеться таке рішення ухвалити, оскільки інакше енергетика не зможе не те, що відновитися, а й підготуватися до наступної зими, яка може бути набагато складнішою, ніж попередня. Пане Володимире, про яку суму, про який відсоток підвищення тарифу може йтися? І для наших глядачів, будь ласка, якщо можна простими словами поясніть, чому це підвищення неминуче? Ну, розумієте, що зараз сказати точно, на який відсоток має піднятися тариф, давайте хоча б приблизно, неможливо, оскільки йдуть розрахунки. Важливо інше, щоб створити дорожню карту, щоб так сказати, цінова політика, тобто ціни досягли протягом там 12-16 місяців ринкового рівня. І ринковий рівень, це який? Ну, ринковий рівень – це той рівень, який визначається на ринку електричної енергії в Україні. І скільки він з... Ну, ми ж розумієте, ми живемо ж не в сталінському Радянському Союзі, коли там на десятиріття був визначений рівень. Да? Тут, а в ринковій економіці ціни постійно змінюються, і вони не є стабільними. Але, знов-таки, дуже важливо перейти саме поступово, безумовно, за рахунок підвищення цін, але з адресною допомогою малозабезпеченим громадянам. Це обов'язково і не відразу, тому що ми перескочити відразу на ринковий рівень не здатні, оскільки у нас громадяни на сьогодні мають дуже низький платоспроможний попит. Тому все це потрібно робити обережно і враховуючи інтереси
малозабезпечених і платоспроможний попит громадян. Тому я думаю, що на першому етапі ці ціни могли би для населення піднятися мінімум на 25-30% з одночасним виробленням механізму збільшення допомоги малозабезпеченим верствам населення. Субсидії, тобто? Безумовно. Субсидії адресні в монетарній формі. Тобто і так, краще субсидувати грошами, ніж електричною енергією. Тому що, коли ви субсидуєте грошами, то це спонукає людей до економії енергоресурсів. Заощаджувати, так. Панове, можна і до вас те саме питання? Пане Андрію, ми зрозуміли, аргумент, чому потрібно піднімати ціни на електроенергію для населення, він об'єктивний насправді, через те, що інакше пережити зиму наступну можливості не буде. Зрозуміло, що потрібно гроші вкладати і шукати на ремонт. Але якою може бути ціна? От пан Володимир називав, що для населення це може бути плюс 25-30%. Хтось з експертів називав, що 30-40% від теперішньої ціни. Хтось сказав до 2-4 гривень за кіловат на годину. За яким принципом для вас має відбуватися це підвищення? І про компенсацію, про ці механізми можемо також поговорити на тлі підвищення для населення, особливо для соціальних категорій. Проблема серйозна в контексті того, що нам потрібно в першу чергу думати про захист малозабезпечених громадян. Тому що для них і будь-яке підняття цін електроенергії, чи воно на 10% чи на 15%, воно дуже сильно б'є по гаманцю. З того, що я чув зараз побільшити розмір субсидіювання майже вдвічі, 4 мільярдів до 8 мільярдів гривень. І дуже хочеться, щоб саме цей відсоток збільшення, він був детально прорахований, щоб люди реально могли отримати ці кошти. Тому що чуємо нарікання на роботу пенсійного фонду, куди зараз передали виплату субсидії. Потрібно ці речі дуже швидко виправити, ті, які, по суті, ускладнюють нормальний і легкий доступ людей до грошей, до моменту, коли це може перерости в якесь соціальне обурення. А з приводу підвищення тарифу на електроенергію, в тих колах, в яких я спілкуюся, то крутиться цифри від 2 гривень 60 до 2 гривень 88 копійок за 1 кВт-годину. Тобто, враховуючи, що зараз у нас тариф іде вилення, це 44 гривні 68, можливо, навіть дворазове підвищення тарифу. І не буде, наскільки я знаю, то не планується розмежування там по споживанню, як зараз є розмежування та самовилка, так, споживання менше, ціна споживання більша ціна. Однак, що рахують експерти, що навіть дворазове збільшення тарифу до 2 гривень 88 копійок, воно для українців, якщо взяти там споживання малозабезпеченої сім'ї, то воно орієнтовно 150-200 кВт-годин в місяць. Це беремо квартиру, там 40 квадратних метрів або там 50 квадратних метрів, да? Тобто таке середнє споживання сім'ї там потенційно з 3 людей. То для них платіжка може вирости на 200-300 гривень. І от коли я останній раз спілкувався, там було таке тісне обговорення, де ми наводили аргумент проти підняття, тому що є аргументи і проти підняття тарифу на електроенергію, то одним із найбільш таких емоційних аргументів за підняття було: давайте вибирати, чи ми будемо із електроенергією взимку, чи ми залишимося зі своїми 200 гривнями. Коли так поставити на шальки терезів, то, скоріш за все, більшість тих, хто зараз нас слухає, вони би все-таки вибрали би доплатити 200 гривень в місяць до платіжки, ніж залишитися повністю без. Пане Олександре, ваша думка, якими тут аргументами треба керуватися у піднятті тарифів на електроенергію для населення? І на що зважати, звичайно, піднімаючи? І, зокрема, ці 2,88 гривні за кіловат, про які говорить пан Андрій, чи це доволі прийнятна цифра? Знаєте, при всій повазі до колег і до того, що яку позицію вони займають, в мене тут геть інше. Давайте. Я спробую приклад навести. У 2022 році ми пережили перехід з цін проросійських на проєвропейські на бензин та дизпаливо. Пережили його протягом 3 болісних місяців, коли за паливом, пам'ятаєте, була там черга на 3 години,
або його взагалі нема, купити неможливо. Після чого паливо, через те, що ми перейшли на імпорт з європейського напрямку, подорожчало трохи більше, ніж двічі. Чи стало менше їздити населення України? Щось я в цьому сумніваюся, бо статистика каже прямо зворотнє. Споживання не зменшилось, незважаючи на те, що частина людей досі знаходиться поза межами України. Тому, коли я чую всі ці стинання щодо того, як піднімати ціни на електрику, який жах, як всі загинуть через це підняття, то ну, мені хочеться сміятись, тому що дуже добре відомі є дві цифри. 2021 року порахували, що відміна субсидування через тариф, за умови, що тариф є ринковий, а населення отримує пряму адресну субсидію, а найбідніше повну компенсацію на електрику, це означає, що зараз бюджет через низькі тарифи втрачає 140 мільярдів на рік у 2021-му. А вся сума компенсації мала б скласти 47 мільярдів на рік. Це означає, що більше як 90 мільярдів на рік у виміру 2021 року потрапило б на інші цілі в державну скарбницю. А причому ще тоді, 2019-2020 році, була почата розробка так званого дата-хабу спільно Нафтогазом і Укренерго. І я знаю, що ця робота досі ведеться, і вона в стадії готовності до запуску. Системи, яка дозволить адресно кожній людині нараховувати фінансову субсидію за споживання електрики в певному обсягі, якому держава визначить. І це можна робити абсолютно прямо, абсолютно адресно кожній людині. Це можна зробити через там системи державних банків, це можна зробити через інші системи, якщо там пенсійному фонду чомусь ми не довіряємо. Це абсолютно зрозуміла, прозора може бути ситуація. Треба розуміти, що на ринку електроенергії є корупція, і мова йде про сотні мільйонів, і як тільки ця система зміниться, ця корупція буде вбита. Тобто, як тільки населення отримало ринковий тариф, який протягом доби, увага, змінюється, якщо прибрати прайсові цінові обмеження, то ціна в Україні змінюється протягом доби від 1 гривні на електрику до 4. А часом вона буває, могла б бути і 50 копійок, її зараз штучно обмежують. Бувають години, коли ми не включаємо сонячні та вітрові електростанції, бо вони зайві в системі, вони б цю електрику і по 10 копійок віддали, в них ніхто не бере. Їх просто виключають, бо в нас цінове обмеження дешевше 2 гривень продавати на них. Щоб всім вистачило часу, 10 секунд, будь ласка, завершуйте. Добре. Ну, я фактично завершив. Повну ринкову ціну, повну компенсацію, прибрати корупцію з ринку, застосувати модель ринку, яка є прозорою і яка компенсує всім низькозабезпеченим українцям їхні витрати на електрику. Я думаю, що до 200 кВт можна компенсувати в повному обсязі. Це дешевше, ніж низькі тарифи. Пане Володимире, вам є що додати сюди? Будемо рухатися далі. Тут я не вважаю, що я якось розрізняється моя позиція з паном Олександром. Просто я теж за повні ринкові тарифи, але він вважає, що це можна зробити миттєво. Я вважаю, що це можна зробити протягом півроку, тому що у нас є такі пупи, да? Це постачальники універсальних послуг. І тут у нас ринку для населення абсолютно ніякого на сьогодні немає. І тому для того, щоб створити дещо іншу конкурентну модель також і для населення, щоб населення могло обирати собі постачальників, як ми по мобільному телефону вибираємо операторів, то тут треба час. Тому я думаю, що до ринкової моделі краще рухатися не одним стрибком, а мабуть в 2-3 етапи, але дуже швидко. Давайте ще панове поговоримо про іншу тему, яка теж у сфері у галузі електроенергії турбує, думаю, що певно всіх, окрім підвищення тарифів, ще чи будемо взагалі зі світлом? От попереджають про ймовірні відключення влітку в Єлові. Пане Володимире, як ви вважаєте, чи дійсно, на вашу думку, вони можуть бути? З чим це пов'язано? До чого готуватися, скажіть, будь ласка? Ну, в нашому житті все може бути, тому що ми знаходимося під російськими атаками постійними. Але ми говоримо в контексті того, що не через нові масовані. Але я вважаю, що ризики відключення електричної енергії достатньо низькі, оскільки, в принципі, у нас є на сьогодні певний профіцит. Да, дійсно, у нас виходять атомні блоки в ремонт.
тут можуть виникнути певні проблеми, але у нас є інша опція – це імпорт електричної енергії, який може повністю перекрити дефіцит, який може значить, отримуватися тільки в окремі години і в окремих регіонах. Но такої ситуації, як була в зимовий період, коли люди по добі більше сиділи без світла, точно не буде. Тому я хотів би заспокоїти і сказати, що в літній сезон ми нормально пройдемо і ніякої трагедії, ніяких блекаутів не очікується. Будемо сподіватися. Пане Андрію, а ви заспокойте так само наших глядачів. Скажіть, будь ласка, чи варто вже панікувати і боятися цих віялових відключень? Хтось уже навіть називає ледь не по датах, кажуть, що в червні-липні. Хтось уже малює схеми, хто продав генератор чи свій величезний павербанк, готовий забирати його назад по меншій ціні. Розкажіть, чого чекати? Панікувати слід? Ні. Ну, ніколи не треба панікувати, будь-яку ситуацію треба сприймати на холодну голову. Мені здається, що настільки складного періоду у нас був грудні-січні, нам, на щастя, цього літа пережити не доведеться. Чи можуть бути відключення? Мені здається, що можуть бути. Коли? Мені здається, в липні. Чому? Тому що в липні зростає споживання електроенергії через те, що стає дуже спекотно, люди починають включати кондиціонери. Відповідно, є години пікові, коли дуже сильно виростає споживання. Угу. Питання, чи можемо ми забезпечити себе в ці пікові години своєю електроенергією? Мені здається, що і тут можемо, залежно від того, наскільки буде інтенсивною компанія ремонтна Енергоатому. Тому що зараз дійсно ми в даний момент часу ми обмежуємо виробництво сонячними та вітровими електростанціями, що означає, що у нас в системі є профіцит. Однак, якщо будуть виходити в ремонт блоки атомних електростанцій, і враховуючи, що балансуючі потужності, такі як «Укргідроенерго» і теплоелектростанції, вони можуть втрачати свої балансуючі можливості через низький рівень води в річках і через по факту обстріли, які відбулися по останнім ТЕСам, то проблеми потенційно можуть бути. Однак, знову ж таки, це все передбачувано. «Укренерго» є споживання і в пікові години, в липні, в червні, за останні кілька років. Тобто вони можуть зрозуміти, скільки нам електроенергії потрібно. І можуть відповідно узгодити графіки роботи і теплоелектростанції, потенційно атомних блоків Енергоатому, а з тим, щоб пережити найгірші місяці найбільшого пікового споживання без особливих незручностей для наших громадян. Я сподіваюся, що вони докладуть для цього максимальних зусиль. Пане Олександре, ми зараз обговорюємо ймовірні віялові відключення. Хтось там можливо побачив в інтернеті новину про те, що Україна продовжує експорт електроенергії. От у Молдову взагалі і не зумів скласти одне з іншим. Да, можете, будь ласка, пояснити, чому ці речі не пов'язані? Наскільки я розумію, у нас контракт на експорт електроенергії, він його можна в будь-який момент призупинити. Якщо буде потреба, то ми зможемо користуватися цим. Чому не можна цю електроенергію яким чином накопичити, як, наприклад, газ? Ну, от, будь ласка, для того, щоб цю зраду, як то кажуть в народі, розвіяти, трошки от коментарів щодо цієї теми, будь ласка, на фоні повідомлень про ймовірні відключення влітку. Ситуація дуже прозора, електрикою людство не навчилося накопичувати впрок. Нема такої бочки, де її можна скласти в достатній кількості і зберігати місяць. Тому, коли в нас зараз є можливість швиденько заробити, поки в нас є профіцит, треба заробляти. Коли в нас буде дефіцит, ми скоріше отримаємо електроенергію з Європи, в тому числі ми будемо мати більше коштів на те, щоб її отримати, бо вона там просто дорожча, ніж у нас. Але, на жаль, накопичити електроенергію неможливо, тому експорт ніяк не може допомогти, і чи відсутність експорту ніяк не зможе допомогти під час дефіциту. Угу. А зараз можна детальніше про те, скільки експортує Україна, до яких країн конкретно і взагалі на які прибутки може зараз розраховувати? Так, да. Скільки грошей за це отримуємо і на що вони йдуть? Оце найцікавіше, як завжди. Ну, дивіться, більшу частину цих грошей отримує державна компанія «Укренерго», яка, власне, розпоряджається так званими перетинами, точками, де приєднується українська енергосистема до європейської. Там проводиться аукціон, і всі, хто хочуть експортувати, купують право на експорт і сплачують державу, будемо відвертими, більшу частину грошей, що отримують від експорту.
Таким чином державна компанія отримує кошти на відновлення мереж, на відновлення, в тому числі, електроенергетичної нашої системи. І мова зараз йде про десятки мільйонів гривень від експорту в Румунію, від експорту в Польщу, від експорту в Молдову. Найближчим чином повернеться експорт в Словаччину. Тому тут, мені здається, ситуація абсолютно прозора, зрозуміла, і тут абсолютно державний контроль присутній. Давайте тепер від електроенергії поговоримо про газ трохи. Ціна на газ, адже для населення, залишиться без змін до травня 2024 року. Принаймні, у такому запевняє газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Вона зафіксувала вартість блакитного палива у розмірі 7 гривень 96 копійок за кубометр. І ще подовжила цю ціну ще на рік. Це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. Попри всю складність ситуації, ми продовжимо тримати ціну палива для наших громадян на довоєнному рівні. У березні уряд продовжив дію положення про спеціальні обов'язки на ринку природного газу до 30 квітня. Таким чином, вартість газу для побутових споживачів у квітні по Україні залишалася у межах від 7,70 до 9,99 гривень в залежності від регіону. 30 квітня завершується дія положення, проте не скасовано мораторій, накладений у травні 2022 року, згідно з яким заборонено піднімати тарифи на комунальні послуги, газ, воду та світло до кінця воєнного стану. Панове, давайте розбиратися, що може бути після завершення мораторію, адже це, знову ж таки, ця новина, вона була у стрічках, і наші глядачі, певно, звернули на неї увагу. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як нам вдалося втримати ціну, не підіймати її, і чого чекати найближчим часом, ймовірно? Ну, вдалося отримати, в принципі, ціну тим, що, в принципі, збільшуються борги на ринку природного газу теж. І, ви знаєте, дива ж в економіці не буває, тобто, і економіку не можна обманути. І «Нафтогаз» правильно каже, що він буде тримати цю ціну, але не каже іншого, що з іншого боку він просить з державного бюджету компенсацію в 327 мільярдів гривень. Уявіть собі, да? Тобто, які це кошти. Тобто, і я вважаю, що це неправильна модель, коли з одної кишені, так сказати, дається громадянам якісь пільги, а з іншої кишені тих же громадян забирається ще більше грошей. Тому я думаю, що потрібно переходити до нормальних європейських моделей, ну вже після військовоєнний період, де діють ринкові механізми, прозорі механізми, конкуренція, де громадяни можуть обирати собі постачальників, як в Європейському Союзі, в залежності від привабливості умов, сплачувати ринкові ціни, не залежати від держави і не стояти, знаєте, з простягнутою рукою до держави, тому що це формує такий, знаєте, менталітет злиднів. А ті, хто дійсно не можуть оплачувати, тим треба субсидіювати в монетарній формі. Все дуже просто і прозоро. Пане Андрію, а ви яку модель бачите вирішення ситуації, щоб справді не перекладалося з однієї кишені в іншу, як каже пан Володимир, і для того, щоб, ну, і вовки ситі, і вівці цілі, якщо це, звичайно, можливо в таких обставинах? Яка модель? Я поділяю ідеї колег з приводу ринкової моделі, насправді, коли дійсно ринкові тарифи, дійсно субсидіювання. Однак, мені здається, що десь потрібно враховувати реалії, в яких ми живемо. Тому що, якщо ми говоримо відсилаємо до Європи, то, як мінімум, країни колишнього соціалістичного блоку, в них ніде немає ринкових цін на комунальні послуги, в них йдуть фіксовані ціни. От недавно вийшла новина, що в Польщі трошки підняли цю фіксовану ціну для населення електроенергії. Тому, в принципі, це робочі моделі, вони виходять з, по суті, платежоспроможності вашого населення, наскільки люди довіряють системі, тому що питання ще в тому, чи будуть люди ці кошти, які ви платите, куди вони йдуть, на що вони витрачаються, на премії, на зарплати, на 5-10. Тому це складна робота, і треба вести, мені здається, роками, щоб пояснювати людям переваги там, ринкових тарифів, так? Щоб показувати конкретні результати, коли ці кошти йдуть. Тому що коли ми говоримо, що «Нафтогаз» випрошує 400 мільярдів у держави, це правда.
Але з другого боку, куди з цих 400 мільярдів піде 380? Знову ж таки, в бюджет України. Тому питання складні, а їх потрібно пояснювати і людям, і обговорювати, і проговорювати, але це робота дуже довга. Можливо, ви навіть чули недавно, Німеччина, один з найбільших адептів от ринкової економіки і ринкових тарифів, вони виділили на субсидіювання населення понад 50 мільярдів доларів. Тому що вони зрозуміли, що та ціна газу, яка була на ринку, вона була не ринковою. Вона була маніпулятивно встановлена монополістом для німецьких споживачів. Тому, коли ми знайдемо в собі відповіді на питання, чи в нас є ринок, чи можемо ми забезпечити функціонування нормального ринку, чи будуть каратися порушення на цьому ринку, чи будемо карати ми монополістів не штрафами 170 тисяч гривень, так, а мільйонними або мільярдними штрафами. Коли ми знайдемо відповідь на ці питання, тоді я з легкістю вам зможу сказати, що так, переходити до ринкової моделі тарифоутворення. А Нафтогазу слід нагадати і уряд, що Верховна Рада прийняла закон, яким заборонила піднімати ціну на тепло та на до кінця воєнного стану. Це не рішення Нафтогазу. Це не рішення уряду. Це пряма норма закону, прийнятого народними депутатами Верховної Ради. Тому це важливо зазначити. Тому що я не побачив серед тих рішень, які озвучували, те, що вони виконують просто норму закону. Давайте ще трохи поговоримо про запаси, які маємо, зокрема, блакитного палива для підготовки до опалювального сезону. Пане Олександре, зараз ми розуміємо, що низька ціна на ринку палива, ну, на ринку газу взагалі у світі. Чи зараз не найслушніший момент для того, щоб якомога більше закупити, поки ціна знову не стрибнула і повністю заповнити ну, ці наші хранилища для того, щоб пройти нормальний опалювальний сезон? По-перше, я б не назвав ціну низькою. 400 доларів за 1000 кубометрів – це не низька ціна. Це ціна, яка повертається до нормального неманіпулятивного рівня з періоду 22-го року, коли «Газпром» відверто грався на підвищення цін на європейському ринку і вдався до абсолютно безпрецедентних дій для того, щоб збільшити ці ціни. Але цей період позаду, «Газпром» більше доступу на ринок газу Європи не має. І передумов для того, щоб чомусь різко зростали ціни на газ, я не бачу. З іншого боку, Україна імпорту формально взагалі не потребує. Якщо скласти те, що ми вже маємо в сховищах з видобутком наших державної компанії «Укргазвидобування», державної компанії «Укрнафта» та приватних видобувників, ми газу самі собі на рік видобудемо, за умови, що не спалимо пару мільярдів кубометрів для виробництва електрики, бо не зможемо видобути достатньо вугілля, що окрема історія і довга розмова. Але зараз, на мою думку, точно треба дуже консервативно підходити до закупок газу, намагатися збільшити внутрішнє видобування. Ну, це навіть, якщо не брати до уваги той маленький штрих, що в Нафтогазу грошей на закупку газу немає, а через проблеми корпоративного управління їх ніхто і не дасть. Угу. Пане Володимире, ми вам обіцяли поговорити, зокрема, про газ і про вартість його для населення. Що маєте сказати? Ну, вартість для населення 7,96, вона законом визначена на період війни, тому так, вона не буде змінюватись. А далі я вже казав, що потрібно переходити до ринкових моделей. Я не вірю в ці всі рудименти радянського минулого, що можна, значить, якось маніпулювати цінами. Визначити на п'ятирічку чи на десятирічку. Це, знаєте, це я не знаю, що де там в Польщі там, чи в Німеччині хтось там визначає ціни на 10 років, там, чи наскільки, там, як казав один із доповідачів. Ні, там людям субсидії дають в монетарній формі. А так ціна, в принципі, ринкова в Європі згідно європейськими директивами. Тому, якщо ми хочемо інтегруватися в Європейський Союз, ми вимушені це робити, але нам потрібно дійсно підвищувати рівень життя людей. І ви знаєте, що проблема в тому, що у нас настільки на сьогодні низький платоспроможний попит людей, настільки низький, і промисловості, що навіть якщо ми зараз би перейшли до ринкової ціни, то та ціна була б не така висока, вона б не сильно би підвищилася, тому що людям нема з чого платити, і промисловості нема з чого платити. І все рівно наша внутрішня ринкова ціна була б набагато нижча, ніж ринкова ціна в Європейському Союзі.
Розумієте, тут треба це теж розуміти, ці ситуацію. Що стосується з балансом газу на цю зиму, то я тут не бачу жодних проблем. У нас споживання знизилось на понад 40%. Єдина, знов-таки, проблема – це фінансовий стан і монополізація ринку НАК «Нафтогазом», тому що на сьогодні, на жаль, приватний бізнес не може не експортувати природний газ, хоча є така можливість, в принципі, по балансу. Не може цей приватний бізнес ні продавати, реалізовувати на внутрішньому ринку природний газ за нормальною ціною, тому що це все монополізовано НАК «Нафтогазом». І в результаті 1,5 мільярда кубічних метрів вони лежать на сьогодні в підземних сховищах і приватних компаній. І за такої ситуації, безумовно, що ніяких стимулів нарощування газу в Україні немає. У інвесторів, які зараз діють, і інші інвестори теж не прийдуть. Тому тут треба ситуацію теж буде змінювати таким чином, щоб той, хто видобуває природний газ, він міг її реалізовувати на внутрішньому ринку по ринковим цінам чи експортувати без жодних обмежень. В іншому випадку ніяких інвестицій і зростання газовидобутку не буде. Зрозуміло. А який об'єм, якщо можна коротко, цього надлишку наразі? На сьогодні 1,5 мільярда кубічних метрів газу приватних газовидобувних компаній вони не можуть реалізувати через те, що вони знаходяться в підземних сховищах природного. Наскільки великий цей об'єм, щоб ми розуміли, що він дозволив би, наприклад? Ну, цей об'єм, наприклад, дозволив, треба знов-таки дивитися баланс попиту і пропозиції наперед. Я думаю, що ми могли би частково газ і експортувати в якихось обсягах, тобто і частково для приватних компаній і реалізовувати на ринку природного газу за ринковими ціною, але не за ціною, яка на сьогодні існує, яка формується в основному компанію НАК «Нафтогаз України». Ну, я вже чекала відповіді насправді, що от таким об'ємом газу можна, наприклад, забезпечити таку маленьку країну, як, я не знаю, там, Люксембург, наприклад. Ні, 1,5 мільярда можна більше з країну. Можна більше. Але це не профіцит. Це просто цей газ лежить мертвим грузом в сховищах. Все, зрозуміло. Дякуємо. Давайте тоді, напевно, поговоримо про компенсації. Так, у нас наостанок залишається буквально 5 хвилин. Давайте про те, що турбує знову ж таки багато людей в нашій країні. У травні пенсійний фонд призначить житлові субсидії на неопалювальний період з 1 травня по 30 вересня для більшості домогосподарств, які отримують житлову субсидію у попередньому опалювальному сезоні. Для тих, хто вже отримував цю допомогу під час опалювального сезону, такі субсидії будуть призначені автоматично. Водночас, як інформує прес-служба Пенсійного фонду, деяким категоріям українців необхідно подати заяву на отримання субсидій заново. Зокрема, це родини, в яких внутрішньо переміщені особи, а також особи, які зверталися за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Отже, панове, буквально маємо трішечки часу. Давайте, пане Андрію, до вас перше питання. Що наразі в Україні з субсидіями? Чи, можливо, враховуючи те, що ми живемо в умовах війни, чи варто розширювати кількість соціальних категорій, на які розповсюджуються ці субсидії? Чи навпаки, можливо, для того, щоб держава могла заощадити, навпаки, всушити, але тоді нариваємося на дуже багато ризиків? Як бути? Яка ситуація, як бути? Мені здається, що потрібно розширювати субсидіювання, тому що з будь-яким підняттям цін у нас попадають нові категорії громадян, нова кількість наших громадян, які починають отримувати проблеми з виплатою нових платіжок за комірне. Плюс є розрахунки Світового банку, які говорять про те, що зараз майже 55% населення України буде за межею бідності. Якщо порівнювати з дворічною давністю, то нам лише було 10% від загальної кількості населення. Так, населення скоротилося, але і купівельна здатність, спроможність громадян сильно впала. Тому програми потрібно розширювати. Особливо, якщо ми говоримо, що ми піднімаємо тариф майже вдвічі, тобто ми будемо отримувати вдвічі більше коштів від електроенергії.
І відповідно з цих коштів, які ми будемо отримувати, можна знайти додаткові гроші для поповнення фонду субсидіювання. І можливості забезпечити тих людей, які не можуть собі дозволити оплачувати підняті і нові тарифи, дати їм можливість допомоги, щоб вони це могли робити. І тому що насправді судити по собі ми не можемо. Є дуже-дуже велика кількість громадян, пенсіонерів, які дійсно проживають саме так, лише на одну пенсію. І тому потрібно їм надавати допомогу, щоб вони не відчули додаткових проблем з своїм рівнем життя. Зрозуміло. Пане Олександре, хвилинка, буквально, якщо буде збільшуватися кількість тих, хто отримує субсидію, або збільшуватися розмір сам цих виплат, розуміємо, що для того треба більше грошей з бюджету, і наскільки оці підвищення тарифів, вони можуть допомогти, і наскільки релевантними будуть витрати на субсидії до тієї суми, яку ми отримуємо за рахунок збільшення платіжок? Я, чесно кажучи, прихильник, як я вже казав, трохи іншого механізму. Але якщо зменшити корупцію, то можна збільшити субсидії. Це дуже просто. Панове, дякуємо вам. Хотілося б більше часу приділити цій темі. Дякую вам за лаконічність. Теж Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, а також Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, долучалися до нас. А в студії у нас Володимир Мельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, маємо хвилинку на підбиття підсумків. Давайте так, в контексті підготовки до опалювального сезону, в контексті розуміння того, що зараз які перипетії у нас в енергетичній інфраструктурі, до чого готуватись нам як державі і до чого готуватися суспільству, і як знайти оце заспокоєння, що субсидії будуть виплачуватись, їхня кількість категорій буде збільшуватися, а віялові відключення, дай Боже, нас не спіткають. Ви знаєте, що саме головне? Це нове мислення. Тому що нове мислення – це основа перебудови енергетичних ринків. Поки, а в нас, на жаль, ще у людей і влади зберігається пострадянське мислення, коли люди вважають, що маніпулюванням цінами можна обдурити економіку, що можна і низькі ціни населенню, і дати, так сказати, великі податки в бюджет, і дати, значить, і щоб всім було добре. Але, знаєте, таких див не буває. Тому насамперед, я би вважаю, що нашому суспільству і нашій владі треба перебудовувати мислення на європейський лад і не чекати, що хтось комусь щось дасть, а намагатися діяти по європейським правилам поступово і розуміти, що щоб щось було, треба щось заробити, да? І не чекати подачок від держави. Оце так я думаю. Дякуємо вам, дякуємо за ці слова. Володимир Мельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами, розбиралися в тому, що переживає Україна в енергетичній сфері, якими будуть тарифи, зокрема, на світло та й на газ, і чи чекати нам віялових відключень. Нас заспокоїли, сказали, тримайте голову холодною, серце гарячим і готуйтесь бути в Європі. Ну, а ми розуміємо, що проблема, зокрема, в енергетичній сфері, пов'язані з електроенергією, в тому числі пов'язані, звісно, з агресією Російської Федерації. І от про наслідки, які отримає сама країна, будемо говорити далі. В нас залишається ще час. Будемо долучати Жана Боленюка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Ну, а говорити будемо про те, що Міжнародний Олімпійський комітет таки хоче допомогти російським та білоруським спортсменам повернутися до міжнародних змагань. Про це заявив президент МОК Томас Бах. Він пояснив, що йдеться про участь тільки під нейтральним, а не національним прапором. Бах також виступив проти ініціативи бойкотувати спортивні заходи за участю представників Росії чи Білорусі. Мовляв, це лише покарає атлетів з країн, які запровадили бойкот. Нагадаємо, у березні Міжнародний олімпійський комітет рекомендував допускати до змагань росіян та білорусів, але за умови нейтралітету. Ця рекомендація стосується лише одиночних видів спорту. Україна та ще понад 30 країн висловили незгоду з цією ухвалою. Вони заявили, що Росії... Вони заявили, що Росія, яка двічі порушила традицію олімпійського перемир'я, не можна дозволити використовувати спорт для легітимізації агресії проти України. З нами на зв'язку Жан Боленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Пане Жане, ми вас вітаємо. Вітаю.
Отже, давайте, напевно, від того, які емоції у вас вирували, коли ви почули оцю заяву від очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Що було в той час в серці і в душі? Ну, неоднозначні заяви зі сторони Томаса Баха лунають ще з літка, напевно, минулого року. Тому, в принципі, ми призвичайлися до цієї обставини і вже сприймаємо це як те, що як буденність, певно. Тому, ну, звісно, ми розуміємо, що зі сторони Міжнародного олімпійського комітету і зі сторони його очільника лунають постійні заяви про те, що вони хочуть долучити представників Росії до змагань. І ми не розуміємо просто причини, тому що нічого не змінилося з 24 лютого минулого року. І пан Бах був в Україні, зустрічався з президентом Зеленським, спілкувалися, йому показували зруйновані об'єкти спортивної інфраструктури, розповідали, яка кількість спортсменів вже загинула на цій війні. А чому але тоді, чому, Жане, у вас є розуміння, чому він це бачив? Він бачив це своїми власними очима. Чому тоді така от позиція? Це більше про політику? Це виходить більше про політику, ніж про спорт, чи що? Ну, ми розуміємо, що спорт інтегрований в політику, і наразі, якщо брати Олімпійські ігри, то це суцільно політична історія. Ось, і ми всі усвідомлюємо, на що спроможна Російська Федерація в питанні залучення такого важелю пропаганди, як спорт, в своїй політичній, скажімо так, складовій. Тому ми розуміємо, що вони працюють, вони якби працювали весь цей час після їх відсторонення. І ті ж доповідачі з ООН, вони не просто так взялися, які почали розповідати про те, що не повинно бути дискримінації, але ніхто не наголосив на тому, що зараз українські спортсмени взагалі релоковані зі своїх постійних місць перебувань, і деякі навіть на території України не можуть тренуватися в належних умовах, тому що банально немає спортивної інфраструктури для цього. Ось тому і це і деякі втратили рідних близьких. Катерина Табашник втратила рідну маму. Ось і Олена Хомрова, батька від цієї війни. І розумієте, і вони будуть ще розповідати про якусь дискримінацію. Тобто ніхто не подивився зі сторони українських спортсменів, як вони, як їм зараз перебувати в поточному стані. Тобто така однобічна історія, і пан Бах постійно на неї посилався, що ось ми не повинні бути в такому форматі працювати, тому що це дискримінація за паспортом і всім іншим. Тобто, ну, ми розуміємо, що вони досвідчені бюрократи, і необхідні слова можуть віднайти для абсолютно різних ситуацій. Пане Жане, ну, у цьому питанні насправді немає протиріч в українському суспільстві. Я думаю, що це не дискусійне питання, просто ми мали ще раз проартикулювати певні речі. А от про що точаться певні обговорення, так, є протиріччя. Це про те, що збірним України офіційно заборонили брати участь у змаганнях, де буде представлено атлетів із Росії чи Білорусі. Тобто, ну, ми не можемо позбавити права, як Україна на міжнародній арені, не можемо позбавити права брати участь у змаганнях атлетів з Росії чи Білорусі, тому ми забороняємо нашим власним українцям, які, можливо, йшли до цього все життя. От ваше ставлення до цього, розкажіть, будь ласка, про аргументи за і проти. Розуміємо, що ви, як ніхто, знає їх зсередини. Ви розумієте, я б більше міг розповісти, якщо б з нами комунікували безпосередньо суб'єкти прийняття подібних рішень, тобто в цьому випадку це Міністерство молоді та спорту, і розповідало, чи є в них якесь стратегічне бачення. Тому що наразі комунікації зі сторони міністра особливо взагалі немає ніякої. Тому наразі я розумію, що це цим, я так розумію, що хочуть сприяти певному тиску на Міжнародний олімпійський комітет, чи вийде, чи не вийде, мені невідомо. Я не знаю короткострокові, довгострокові плани
подібної стратегії, і я не розумію, хто з нами. От ми бачимо, зараз проходить, вже, напевно, можливо, і завершився, або завершається чемпіонат світу по дзюдо. Наші дзюдоїсти не поїхали на цей чемпіонат, тому що там були присутні російські спортсмени. Ось. Але, на жаль, ніхто з інших збірних нас цьому не підтримав. Розумієте, якщо ми будемо самі, то це буде слабка українська позиція. Нам треба формувати коаліцію країн, федерацій, які теж будуть бойкотувати в такому випадку ці змагання. І другий момент. Ми бачимо, от я безпосередньо, до мене звертаються спортсмени з приводу того, чому грає національна збірна по футболу в відбірковому турнірі, де присутня збірна Білорусі. Відповідь Міністерства спорту, хоча, по суті, національна збірна України з футболу порушує цю постанову Кабміну. Тому що вона приймає участь в турнірі, де присутні команда країни-агресор. І спортсмени, звісно, вони хочуть, щоб всі були в рівних умовах. Вони не можуть дивитися на інших спортсменів, які грають або приймають участь в змаганнях, або безпосередньо грають з представниками країни-агресора, а іншим не можна. Тобто в цьому плані треба якась спільний знаменник підвести по цьому питанню, зібрати усіх стейкхолдерів, пояснити державницьку позицію і саме в форваторі цієї державницької позиції йти і лобіювати саме про українську позицію всередині Міжнародного олімпійського комітету і різних федерацій як суб'єктів спортивного руху в світі. Угу. Пане Жане, ви сказали про те, що насправді можна створити таку коаліцію держав, які будуть підтримувати Україну і водночас протидіяти якось Російській Федерації, і все це в контексті спорту. Що це може бути за комунікація, що це може бути за спільнота, і як цієї коаліції можна досягти, що зробити? Ну так, в тому та й справа, що наразі її не я її не бачу. Принаймні, а що можна зробити, на ваш погляд, щоб вона таки утворилася і вона була, оця спільнота? Ну, треба на рівні Національного олімпійського комітету об'єднуватися з іншими національними олімпійськими комітетами з країн, які солідарні з нами, які проти цієї війни, які готові публічно це комунікувати і готові до рішучих дій. Треба на рівні міжнародних федерацій, тобто це національні федерації з різних видів спорту, теж збирати таку ж історію як солідарних з нами представників, які готові до рішучих дій. Тобто, якщо Україна не бере участь в змаганнях на чемпіонаті світу з дзюдо, то 10 країн, умовно кажучи, теж не приймають участь, тому що там були допущені представники Росії та Білорусі. Оце сильна позиція, це позиція, яка може на щось повпливати. Якщо ми будемо одні, а з іншої сторони в них додається Росія плюс Білорусія, то звісно, що я не знаю, можливо, і не буде належного для нас результату. Ось чому стало. Пане Жане, а ви ж спілкуєтесь зі своїми колегами-спортсменами, з олімпійцями за кордоном. Ви відчуваєте підтримку таку і готовність до більш рішучих дій з їхнього боку? І що це за люди? З яких країн, передусім, якщо такі є? Що вони, до прикладу, готові будуть до цих дій, про які ви говорите? Я думаю, що марно сподіватися, що спортсмени з навіть з країн, які є нашими союзниками, на це підуть, тому що вони розуміють складність цього питання і що це торкається безпосередньо їх кар'єр. Тут пояснити всередині країни нашої України, що чому ми не виступаємо, коли інші виступають, складно. А як будуть пояснювати представники там Національного олімпійського комітету, до прикладу, Естонії або там прибалтійських країн інших, або Швеції там і так далі, що ми не поїдемо, тому що в Україні війна. То це достатньо складна робота, і теж треба пропрацьовувати, і хоча б на рівні певних федерацій залучати подібних союзників. Але пояснити тим спортсменам, що ми не поїдемо на змагання, до яких вони готувалися через те, що в Україні війна, буде дуже складно. Я кажу, що українцям пояснювати складно, а що казати до представників інших.
Пане Жане, ну а чим ризикує все ж таки Україна, якщо ця от програма заборони, вона буде діяти і надалі, і ми не побачимо чіткого плану на майбутнє, не отримаємо там підтримку від інших країн, от як ви кажете, щодо бойкоту, наприклад, міжнародних змагань, і будемо просто продовжувати забороняти нашим спортсменам брати участь у змаганнях, де будуть брати участь росіяни або білоруси. Тобто ми розуміємо, що вже Міжнародний олімпійський комітет там обіцяє якусь там або фінансову підтримку, або якусь допомогу тим спортсменам, які всупереч забороні там захочуть брати участь у цих змаганнях. Ми знаємо, що є процедури виходу там з громадянства, отримання іншого паспорту для того, щоб знову ж таки мати змогу змагатися з іншими спортсменами на міжнародних аренах. Ми розуміємо, що все це ризики втрат для українського спорту. Ми можемо втратити людей. Ну наскільки я розумію, або поправте мене, пане Жане. Ну дивіться, з приводу того, що деякі спортсмени можуть почати там співпрацювати з міжнародним олімпійським комітетом, я це не уявляю. Тому що я не бачу алгоритму подібного, тому що відправляє на міжнародні змагання федерація, яка безпосередньо наразі точно не зацікавлена йти на порушення подібної заборони, тому що вона ризикує втратити статус національної. Ось і з приводу наступних там поколінь спортсменів і чи молодих спортсменів, які в майбутньому просто можуть гіпотетично змінити громадянство, зважаючи на те, що багато людей зараз виїхало за межі нашої країни і пробувають вже більше ніж рік за кордоном і не виступали на міжнародному рівні за Україну, вони можуть просто безболісно змінити громадянство. Є така процедура, але зараз, що найголовніше, це те, що ми по суті потенційно можемо не приймати участь в змаганнях, які будуть давати нам можливість відібратися на Олімпійські ігри, якщо ми будемо говорити на короткострокові там плани. Ось тому, що Олімпіада вже майже через рік, і звісно, що тоді і питання про участь України або не участь не буде стояти, тому що ми просто на неї не відберемося. Зрозуміло, пане Жане, вимушені завершувати. Жан Беленюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, був сьогодні з нами. Обіцяємо цій темі приділити більше часу. Дякуємо, у майбутньому. Дякуємо так. Вам надзвичайно. І водночас дякуємо нашим глядачам, що були ці кілька годин з нами, бо говорили на надзвичайно цікаві теми. Від 9 травня виття на болотах, про відновлення України, зокрема, є відновлення, і про неучасть українців в Олімпійських іграх. З вами в ці години були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви були з нами, а ми з вами.